Вітання, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами з приводу загальної ситуації, з приводу деяких моментів, які стосуються нашого руху, не оголошено, ніде не зареєстровано. І я сподіваюся, що мене нормально чутно, бо трошечки хазяйка клопоче по хазяйству, тому я сподіваюся, що мене чутно в цей мікрофон. Будь ласка, в коментах вкажіть, чи нормально чутно, чи треба перезапускати ЕТР і використовувати щось нове. Вітаю, пані Аня, і вітаю всіх, хто приєднується. Сьогодні будемо розмовляти про ситуацію в Україні, про ситуацію в діаспорі, про ситуацію в Сполучених Штатах Америки. Будемо розмовляти щодо перспектив розвитку руху або діяльності руху. Будемо так, дякую за фідбек, тобто все чутно, я спробую так тримати, щоб мікрофон не терся в одежу. Також я повинен сказати декілька слів про те, що два дні тому прийшли до командира першого легіона, пана Романа, і почали так звані силові органи України у вигляді працівників СБУ прийшли своїми власними якимись понятими, які, за нашу інформацію, вони використовують одних і тих же людей, платять їм гроші за те, щоб вони прийшли і, як то кажуть, незамиленим, неупередженим оком були свідками законності дій працівники Служби безпеки України, які проводять ці операції силові, да, у вигляді обшуку, наприклад. Про це ми теж трошечки поговоримо. Вітаю всіх, хто приєднався. І давайте почнемо спочатку з Америки, поки приєднається трошки більше людей. На жаль, я із-за того, що я дуже-дуже зайнятий, не маю можливості виходити в ЕТР настільки регулярно, як це було раніше, і тому алгоритми Фейсбуку працюють так, що починаєш трошечки втрачати аудиторію із-за цього, вже там два рази менше людей можна дивитися, ну то таке, то справа, яка можна повернути назад дуже швидко. Мені не треба кількість, мені треба якість. Щодо Сполучених Штатів Америки, що відбувається в країні мого проживання, в країні мого другого громадянства? Зараз відбувається наступ ідей комунізму. Я не перебільшую, я не створю якусь лякалку, якогось солом'яного там цепугологородне. Я кажу так, як воно є. Якщо послухати як мінімум двох кандидатів в президенти від Демократичної партії, а також нову зірку політичної сцени, яка прийшла з Бронксу і має пуерторіканське коріння, молода Олександрія Кортес, ці люди хочуть забрати все у багатих і роздати все бідним. Це дуже коротко їх політична програма. Коли Елізабет Уоррен починає розказувати про те, що вона зробить безкоштовну медицину в Сполучених Штатах Америки, це при тих цінах на будь-які медичні послуги, на будь-які медичні препарати і апарати, також якби наукову цю складову, ціни, мабуть, саме найвищі у світі, я не знаю, може в Німеччині ще такі ціни. І при цьому вона обіцяє, що середній клас оподатковуватися не буде,
то це викликає усмішки, здивованість та критику навіть від самих демократів, які, бо не всі демократи є фанатиками якоїсь ідеї, за якою нема абсолютно ніякого наукового обґрунтування. Прикладом такої ідеї може бути ідея комунізму, яку проповідував Володимир Ленін. І ця політика воєнного комунізму, яку він застосував в народжуючомусь ще тоді Радянському Союзі, вона не спрацювала. І держава, незважаючи на свій величезний бюрократичний апарат, який вона почала розбудовувати, не могла впоратися з потребами населення. І Ленін був вимушений. Можливо, він вважав, що це тимчасовий відкат назад. Він був вимушений застосувати так звану нову економічну політику, тобто НЕП, в якій він фактично дозволив капіталізм у вигляді приватних підприємств і підприємців. Це приклад того, що коли щось науково не обґрунтовано, або обґрунтовано псевдонаукою, псевдовченням, яким, наприклад, є капітал Карла Маркса. Це є псевдовчення. Там дуже багато речей, які притягнуті за вуха, або зроблені висновки, які потім в житті не підтвердилися. Зараз в Сполучених Штатах Америки йде такий наступ, і саме що погано, і саме чого, наприклад, боюсь я, це того, що лівацькими ідеями заражені навчальні заклади Сполучених Штатів Америки. Навчальні заклади Сполучених Штатів Америки, я не знаю, на який відсоток, але на величезний, можна сказати, 95% вчителів, професури Сполучених Штатів Америки, навчальних закладів, розділяють погляди Демократичної партії США, і все більше і більше лівацтва проходить в мізки молодих людей під виглядом толерантності, під виглядом того, що повинні бути рівні права. І все більше і більше мізки людей починають вкладати, що роль держави, державного апарату повинна бути набагато більше, ніж вона є зараз. Чому ці люди, дуже освічені люди, я не можу відмовити цим людям в рівні освіти, в рівні розуму, чомусь вони якимсь чином забувають, яким саме, за якими саме фундаціями та основами була побудована і розквітла, і стала такою могутньою ця країна. Це були фундації вільного вибору. Повторюю, що відрізняє Сполучені Штати від будь-якої іншої країни? Це система уряду, яка відрізняється найбільшою децентралізацією влади, яку будь-яка європейська держава навіть має. Найбільшу децентралізацію влади. Прийнято думати про президента Сполучених Штатів як про саму потужну людину в світі, і повірте мені, що владою досить сильно обмежена, набагато більше обмежена, ніж будь-якого європейського прем'єр-міністра. Бо у європейського прем'єр-міністра в кишені є ще величезна фракція в місцевому парламенті. У Трампа такої фракції немає. В нього є підтримка республіканської партії, але ця підтримка теж на деяких, скажімо так, взаємної ввічливості, чи як це сказати, для того, щоб ви розуміли, як це саме відбувається. І президент не може контролювати жодної копійки державного бюджету Сполучених Штатів Америки. І президента контролює декілька інстанцій. Децентралізація влади дуже велика, і Америка відрізняється від всіх інших країн насамперед тим, що у вас тут є самий величезний вибір. У вас є вибір, куди піти, що робити, чим займатися. І умови створені за старими правилами, за тими правилами, за які стоїть республіканська партія, консерватори, мінімальне втручання держави і відповідальність за ваш добробут лежить саме на вас. Що намагаються зробити демократи? Демократична партія, яка була декілька десятиріч тому інфільтрована лібералами, вона намагається зробити так. Ви нам віддайте все, а ми потурбуємося, щоб вам і жилось хорошо, і те було безкоштовно, і те було безкоштовно, і щоб
наприклад, на прикладі дозволу на зброю, поліція про це потурбується. Чому я вам це все розказую? Тому що це повинно вам нагадувати саме ту реальність, в якій мешкаєте ви. Вам пропонується в черговий раз. І президент Зеленський є прихильником саме таких заходів. Ви нам дайте все, ваші голоси, ваші свободи, ваше право, а ми про вас потурбуємося. Міліція вас побереже. Так, ця людина, яка в КВНах та в шоу-бізнесі провела більшу частину свого здорового життя, вона це бачить так, це видно по ньому, це видно по його оточенню. Міліція вас побереже, ніякої зброї вам не треба, бо ви одне одного перестріляєте обов'язково. Ніякої землі вам не треба, хочете, візьмете в оренду. То не треба, все не треба, все повинно бути централізовано знову. Все повертається на круги своя. Бачите, я плавно так перехожу з Америки на Україну. Чому? Тому що в Америці ці абсолютно протилежні фундації зараз under attack. Їх атакують ліберали, їх атакують партія демократів, яка доходить вже до фанатизму, своєму бажанні прибрати від влади Трампа і, звісно, знову зайти в Вашингтон, як вони сиділи там останні перед цим вже 8 років. Вони в цьому осліплені настільки, що вони вже доходять до нонсенсу, до фанатизму. Вони пропонують ідеї, які фінансово не можуть навіть відбутися. Коли Ворен почала розказувати про свій план медичного обслуговування безкоштовно, звісно, люди спитали, звідки вона візьме на це гроші. Коли починають розказувати про 1% самих багатих людей Америки, всі знають, що грошей, якщо цих людей взяти і тупо по-більшовицьки в них все забрати. Рокфеллерів, там, нащадків, да, там, Джейпі Моргана, всіх цих величезних колосальних корпорацій, забрати всі гроші, насправді цих грошей вистачить всього-навсього на 2 роки для того, щоб була безкоштовна медицина для всіх американців. Що станеться через 2 роки? І це багато українців не вміють в динаміці це аналізувати. Багато українців їх привчила система освіти, радянська та пострадянська, лише думати про те, що станеться от зараз. От зараз тарифи знизять, вже краще. Наприклад, що станеться через 2 роки? Через 2 роки гроші закінчуються, медицина знову не може бути безкоштовною, і при цьому відбулася руйнація 1% самих заможних людей Америки, як правило, є дуже серйозними decision-мейкерами, які, як правило, від них залежить дуже сильна економіка країни, і розвиток, робочі місця, і багато чого іншого. Взяти всіх, а дуже велика їх частина входить, наприклад, те, що у вас називається «Укроборонпром». Тут держава прозорими тендерами надає на десятиріччя, наприклад, право щось будувати, орендуючи при цьому заводські приміщення держави. Як відбувається, наприклад, з компанією General Dynamics, яка, якщо я не помиляюсь, в Охайо виготовлює танки «Абрамс». Уявіть, що це все зруйновано. Через 2 роки в нас нема багатих людей, ми в них все забрали, і через 2 роки гроші, які ми в них забрали, закінчилися. І знову медицина стає дисфункційною, тому що тепер треба платити, гроші брати нема де. Можна їх надрукувати, наприклад, уряди Венесуели, да, там, або Радянського Союзу, коли їм треба було, вони друкували гроші. Реформа 61-го року, ви знаєте, що їх було надруковано стільки, що прийшлося деномінацію в 10 разів міняти в самій миролюбівій, да, там, чесній країні світу. От, можна піти такими венесуельськими моментами, друкувати нові гроші і створювати гіперінфляцію, і ви вже це переживали, старше покоління, в 90-х роках, ви знаєте, що таке гіперінфляція. Я пам'ятаю, як люди носили сумки купонів для того, щоб піти щось придбати десь. Сумки. Гроші носили сумками. Я це пам'ятаю, це було при моїй пам'яті. Або можна використовувати саме ті
системи фінансові, які працюють, які доказали свою працездатність з дуже повільною інфляцією, яка є натуральною, вона відбувається, ну, хоча б в розмірі 4% на рік. Як це відбувається з доларом Сполучених Штатів Америки за останні 80 років, наприклад. Так от, що відбувається в Україні зараз? До влади прийшли люди, на мій погляд, повторюю, це мій суб'єктивний погляд, до влади прийшли люди, які, на мій погляд, не є такими вже абсолютно непорядними і цинічними брехунами, крадіями, оцими кіосочниками, як я їх називаю, якими були Янукович, Порошенко, вся ця братія, яка вам плювала в обличчя, яка вам казала, повиняйте та заспокоїтесь. А коли ви не заспокаювались, вони ходили навкруги вас, починали спочатку на вас, я маю на увазі активних громадян, громадян з небайдужою позицією, націоналістів, не обов'язково націоналістів, для тих, кого розвинуто відчуття справедливості і які не просто на словах висказували свій протест, а також своїми діями. Вони спочатку робили на вас інформаційну атаку для того, щоб зробити до вас відразу у більшості населення, щоб не було масової підтримки ваших дій. Після цього вони силовими методами, злочинними методами, незаконними методами намагалися впоратися з вашим протестом. Нічого не змінилося з тої ери, яка була до Майдану, і ця ера, яка зараз після Майдану. Нічого не змінилося. Єдина протест, який вони зробили все неправильно і, скажімо так, сприяли його роздмуханню, це був Майдан 13-14 років. Там ситуація вийшла настільки з-під їхнього контролю, що вони вже тупо не змогли з нею впоратися. І що вони зробили? Вони втекли. Втекли, знаючи, що щось за їх злочини їм буде. Вони є самими вищими суддями своїх вчинків, бо вони знають кожну деталь. Краще, ніж будь-яке слідство. Правильно? Тому вони втекли. Але слово, яке я не люблю, коли люди використовують, але тут можна його використати, я думаю. Але це нікого нічому не навчило. Як тих, хто протестував, як і тих, хто намагався боротися з протестами. І те, що зараз демонструє одна з наступних цинічних людей, хотів сказати потвор, і не побоюся цього слова, Арсен Аваков. Людина з подвійними стандартами, людина брехлива, людина, яка не бачить ніяких етичних перепон для власного збагачення своєї сім'ї, для утримання у влади, мати цей вплив, це все. Ця людина це демонструє, що абсолютно нічого не помінялося і не поміняється. Як воно може помінятися, коли всією поліцією країни керує колишній держчиновник з Харкова? Нічого помінятися не може. І тут я не хочу людей з Харкова якось образити. Харків я люблю. Три місяці вчився там, коли був маленький, ходив в місцеву школу. І Харків вважаю місцем контрастів. Якщо там націоналісти і патріоти, то вони самі справжні. Якщо там вата, то вона вже така, що за межою якби лікування, як то кажуть. Це місто поляризоване дуже. І державні чиновники звідти, такі як Аваков, Геращенко, очікувати від цих людей, що вони будуть частиною розбудови якоїсь сучасної держави, це просто, ну, або наївність, або це якась змова з цими людьми. І те, що ми бачимо зараз, відбувається з урядом Зеленського, це саме змова, саме справжня змова. В фільмі «Слуга народу» було набагато легше. На зйомочній площадці режисер, оператор, там все було набагато легше. В житті це дещо складніше, і це можна зрозуміти. Но чого не можна зрозуміти? Це не можна зрозуміти подвійних стандартів. Не можна зрозуміти подяки Зеленського, Авакову та поліції України за те, що відбулися вибори, чесні, там, які вони були, за те, що вони відбулися. Цієї подяки зрозуміти не можна.
ця подяка має корупційний відтінок. Ну, я кажу це з американської точки зору. Наприклад, ті речі, на які б абсолютно в Україні ніхто не звернув уваги, якби президент України, там, якійсь країні, ну, скажімо, важко знайти країну більш дрібну за політичним значенням, ніж Україна, ну, нехай це буде якесь там Лісото, да? І уявіть, президент України тому Лісото пригрозив, що якщо ви там щось не розслідуєте, то ми притримаємо вам допомогу, яку ми вам там надаємо, ми її притримаємо, поки ви не, ну, не буде результату якогось. Абсолютно більшість населення України, абсолютно більшість ломейкерів, тобто людей, які роблять закони, парламентарів та державних службовців, не звернули на це увагу і вважали б це абсолютно нормальною поведінкою. В Сполучених Штатах Америки наступного тижня починається слухання по імпічменту в Палаті представників Конгресу США. Ось як тут реагують на будь-яку спробу узурпації влади або використання повноважень, які не має права робити президент. І коли я бачу це загравання з паном Аваковим, коли я бачу це небажання реформувати правоохоронні органи, які є самою головною причиною того, що відбувається в країні. Можна казати про багато причин. Ми можемо сказати про майже сторічний вплив більшовиків. Ми можемо казати про величезний відсоток єврейського населення в Україні, яке є корумпованим завдяки тому, що це був їх засіб вижити в інших країнах, в країнах, які не є їх рідними. Якщо їх рідними є Палестина, Ізраїль там десь там, географічно кажучи, а не політично, то всі інші країни для них були нерідними. Тому в них була і завжди була квітла корупція серед євреїв. І, будь ласка, я дуже прошу не переводити увагу інших на якісь вигуки про якийсь антисемітизм чи ще щось. Я просто все це розказую більш з історичної, наукової точки зору. Те, чому я навчився за все своє життя. І повірте, мені було достатньо моментів, щоб стати ярим антисемитом або їм не стати. Я займаю досить нейтральну позицію в цьому питанні. Я вірю в те, що порядність не має кольору шкіри або національності. Також, як і непорядність. Це моя одна з фундаментальних моїх якби, точок зору. І євреям, щоб вижити в середовищі, яке не завжди, досить не завжди було до них дружнім або привітним, євреї вдавалися до корупції. Євреї вдавалися до того, щоб одне одному там кум, сват, брат, і цей вплив дуже сильно вплинув на розвиток українського суспільства ще до того, як прийшли і загнали в рабство більшовики. Більшовики, які складалися, кожний третій, кожний другий майже комісар був євреєм. А це сталося за політики російського царя, який розігнав кібуци перед цим. І молоде покоління євреїв пішло в революції, в революційні організації російської тоді ще імперії. Також бідна, набагато більш бідніший рівень життя росіян від українців ще тієї епохи, і їхня патологічна, російська патологічна, що ж за слово вискочило з голови, патологічне намагання щось вкрасти, щоб вижити, все це проєцирувалося на українське суспільство, яке я не називаю англійським, але цей вплив, величезніший вплив, він має наслідки в українському суспільстві сьогодення. В українському суспільстві сьогодення. Тобто вкрасти, збрехати, до свого відноситься по-іншому, мати там родичів, мати там знайомих. По сьогодні, якщо ви про це подумаєте, це ті моменти, які в американському суспільстві
величезний червоний прапор, і цю людину треба, я не знаю, заарештовувати, щось з ним робити. В Україні це виглядає, і всі призвичились до цього, що це є нормально, це майже нормально. Тому розмити ці етичні стандарти, тому люди дозволяють собі вчинки, які обурюють навіть вас самих. Ви обурюєтеся, а потім наступного дня йдете, і коли вже ваш інтерес все чіпляє, ви робите те ж саме. Тому немає зараз летучих якихось загонів, таємної екзекюти, яка повинна перевішити і перестріляти всіх злочинців, які займають державні посади. Їх немає. Одна з причин, чому їх немає. Одна з причин, чому їх немає, тому що поки етичні стандарти не вийдуть на сучасний рівень, хоча б невеликою, відносно невеликою групи людей, невеликого прошарку прогресивного населення України, це зробити неможливо. Чому? Тому що можна зробити одну військову або якусь громадську акцію, можна зробити другу, але потім це все розвалиться. Чому? Тому що люди не мають ідеологічної та етичної закалки. Вони не мають цього рівня, і станеться так, що одне з одним пересвариться, це в кращому випадку. Що зараз відбувається постійно? Зрадить. В своїй люті, в своїй оцій штучні створенні ворогів, штучно, ви пам'ятаєте всі ці історії з Бубенчиком, там навколо Юрка Заболотнього. Ви пам'ятаєте, як люди моментально самоорганізовувались в якісь табори, які потрібно між собою воювати? Це все є оці розмиті етичні стандарти. Це все є невміння розставити пріоритети. Невміння сказати собі, слухайте, Україна ви за все, чи мої якісь там розбори з якимсь з моїх колег, побратимів, там я не знаю кого. Людей, які мають таку ж саму мету, як мінімум. Вже не кажучи про те, що таке зрада. Сама справжня зрада, продажність. Ви знаєте, мене іноді засмучує вже не те, що сам факт продажі людини. Вона йде і продається. А мене засмучує, наскільки людина навіть себе дешево цінить під час її продажу. Продаються за копійки. І в цьому суспільстві зробити організацію, яка буде нарешті нести справедливість. І наскільки її нести? Ніхто не хоче крові, ніхто не хоче якесь життя забрати. І це найвища цінність, яка тільки є. Богом дане життя. Яке право людина має забирати це життя? Тим самим вона хоче себе порівняти з Богом. Я вважаю, що це неправильно. І так, я розумію жорстокість, я розумію, що іноді треба її застосовувати, але я в душі проти цього. І ми будемо робити жорстокість, і при цьому, якщо це ціна, якщо це плата, і при цьому ми не здатні будемо з цього зробити користь суспільству, то таких загонів поки що немає, і їх поки що не буде. І не треба по-дитячому очікувати, що прийдуть якісь стажбайовці, прийде таємна екзекюта і наведе порядок там, де ви відійшли в сторону, де ви побоялися, де ви залишилися в власній хаті, хай інші йдуть. Де ви продалися, продали свою душу. Іноді навіть безкоштовно. Не треба цього очікувати. Я вірю в те, що настане момент, коли по всім новинам будуть розказувати про таємну екзекюту. Я вірю в те, що настане момент, коли люди, які впевнені в своїй безкарності, здригнуться і почнуть боятися. На жаль, цей страх необхідний для того, щоб побудувати сучасну державу. І самою головною причиною, повертаючись до того, що я почав розказувати, того, що ця держава є дисфункційною, це суспільство є дисфункційним, і цей цинізм, і ці парадокси, це парадокси кожного дня, коли читаєш новини і бачиш, як людина, яка повинна робити одне, робить абсолютно протилежне, і всі з цього дивуються, і всі
це обговорюють, а потім знову якась новина, і ваше життя проходить в обговоренні цих новин, які навіть ваша ментальність, яка звикла до низьких етичних стандартів, все одно бачить в цьому, ну, такий вже цинізм, що вже, ну, як то кажуть, дна вже немає, вже нема дна, де то дно ніхто знайти не може. Головною причиною є те, що в Україні немає і не існує ніяких правоохоронних органів. Їх немає. Можливо, за винятком охоронців президента або уряду. Все інше – це то тільки легенда. Коли починають розказувати про якийсь професіоналізм Служби безпеки України, я не хочу про це нічого чути взагалі. Чому? Бо це не є професіонали. Це є носії своєбічності. Прошу розуміти, що я не хотів би узагальнювати, але коли ми розмовляємо про державну організацію, тут без узагальнення ніяк не обійтись. Це носії самої справжньої радянської ментальності, де червоний прапор з серпом і молотом, повказівці начальства, вони були змушені поміняти на блакитно-жовтий. Навіть не жовто-блакитний, а блакитно-жовтий. Де зірку радянську з серпом і молотом, їм наказали виколупати і туди вставити тризуб. З безпекою держави Україна ця організація під назвою Служба безпеки Україна абсолютно нічого загального не має. Абсолютно. Ця організація на даний момент, як на протязі вже останніх 10 років, поділена на декілька груп, які, ну, м'яко кажучи, між собою конкурують за владу. Ця організація є глибоко корумпованою. Ця організація займається рекетирством та кришуванням того ще бізнесу, який в Україні ще якось в цьому корупційному середовищі існує. Ця організація бере під контроль будь-що, що приносить прибуток. В крові ці гроші або в інших частинах країни – це цих людей, в яких абсолютно, фактично абсолютно відсутні будь-які етичні стандарти, їх це не цікавить. Лариса Ніцой, відомий адвокат, не в сенсі юридичному адвокат, а в міжнародному сенсі, адвокат промоушена української мови, де саме смішно, що не на території Канади, чи Сполучених Штатів Америки, чи Австралії, чи Німеччині, а в своїй рідній країні, в Україні. Людина повинна займатися тим, що нагадувати про важливість використовувати свою власну мову. Ну, це саме по собі нонсенс і парадокс, який нормальна людина ніяк зрозуміти не може. Ну, то таке. Українці звикли не до такого, правильно? Коли Лариса Ніцой потрапила до СБУ, вона була шокована тим, що там з усіх працівників, з якими вона спілкувалася, причому я не пам'ятаю, здається, це Київ був, так, практично ніхто не розмовляє українською мовою. Практично ніхто. Цих людей навчили по чернеткам інституту імені Андропова, по старим дзержинським чекістським правилам. Все, що ці люди вміють, все, що вони вміють, я вам поясню, вміння і те, що вони вміють, да? Їх найвищий професійний рівень, вони можуть поставити наружне спостереження. Це наружне спостереження, люди, які хоч трошки в чомусь треновані в таких питаннях, до речі, легко викривають. В них навіть нема того рівня, який був рівень КДБ, не пам'ятаю якої, конкретно якого відділу, який займався наружним спостереженням над власними громадянами. В них навіть цього рівня немає. Все, більш вони нічого не вміють. Всі ці легенди про могутність СБУ, вони лише в тому, що в них є немаленький бюджет, досить немаленький державний бюджет, в них є гроші, в них є техніка деяка,
В них є люди, яких можна вдягнути в бронежилети, да, вдягнути на них балаклави і цілим натовпом затримувати якогось ветерана бойових дій. Оце вони вміють, там, щоб 20 на одного було, там, 40 на одного. Оце вони вміють. В цьому вони навіть змагаються з МВС Авакова. Ті намагаються, якщо вже треба затримати когось там з батальйону Донбас або Зайдару, то там треба їм 60 відправляти. Ну, отак от вони... Я б сказав, це комплімент нашим воїнам, нашим ветеранам. І в них є технічні засоби разом з ФСБ Росії по мобільному зв'язку. По мобільному зв'язку вони можуть все там прослуховувати, продивлятися, моніторити. Також, як кугути, вони сидять в соціальних мережах. Повторюю, як кугути. В них навіть нема програмного забезпечення, котре, до речі, я колись віз для того, щоб запропонувати Геращенко для того, щоб автоматична програма, дуже-дуже розумна, лінгвістична, яка розпізнає будь-який жаргон, будь-які натяки. Я був в шоці, що американці створили. Вони використовують це, щоб боротися з ІДІЛом. Вони використовують це, щоб боротися з міжнародним тероризмом, бо вони розуміють важливість інформаційної складової цієї війни. Вони розуміють, яким чином рекрутуються терористи, насамперед через інформаційний вплив. І вони створили цю програму для соціальних мереж. Демонстраційну версію такої програми в 2014 році, вибачаю, в 2015 році, я віз, щоб надати МВС України, пану Антону Геращенко, але коли я побачив його поведінку, коли я почув його слова, я перед собою побачив радянського чиновника. І радянському чиновнику це надавати я не став. Ні словом я про це йому не сказав. Програма так і залишилась в моєму комп'ютері, скріншоти у мене ще по сьогодні є. Скріншоти, які надали мені американці, і взагалі вони демонстрацію роботи цієї програми мені показали в Вашингтоні. Вони моніторили розмови в соціальних мережах так званих ДНР і ЛНР. І там та програма настільки аналізує всі коменти, всі лайки, всі поширення в Інстаграмі, Фейсбуці, там будь-якій соціальній мережі, що вона потім все це у графічному такому вигляді демонструє, хто є істочником цієї інформації, його так звані лейтенанти, тобто ближайші помічники, які далі-далі розповсюджують, і також аудиторію аналізує на тих, хто не сприймає це, на тих, хто відноситься нейтрально, і на тих, хто починає, кому це починає подобатися, і навіть показує індекс зацікавленості, наскільки людина починає все більше і більше приходити, і дивитися, і слухати, і звертати, скажімо так, на це увагу. Таким чином вони аналізують, хто надає інформацію, хто її далі розповсюджує, і хто потенціальний рекрут. Зрозуміло, да? І це було російською мовою, на жаргоні, з натяками, я був в шоці, наскільки лінгвісти, я думаю, це NSA було задіяно в цьому, National Security Agency, який моніторить всі електронні комунікації по світу, були задіяні в цій програмі. Програма була створена приватною компанією. Геращенко її не надав, і сьогодні я дуже довольний, що я зробив таке рішення. І от сидять кугути, як це було у справі Лісника, хто цього не знає. Сидить там така кугутка з посвідченням робітника СБУ і тупо моніторить, хто лайкає, хто поширює, хто пише там коменти, що да, вони відплатять, ми відомстимо за Олега Мущіля, так просто це не закінчиться. Всіх-всіх там записали, на карандашик взяли і досить довгий час моніторили і продовжують моніторити, і ці люди будуть першими, до котрих прийдуть з арештами, з обшуками, якщо, не дай Боже, хтось із тої групи, як самої групи, яка захоплювала цю квартиру і вбивала Олега Мущіля, так і ті, хто давав накази, ті, хто куратором був, ті, хто моніторив там, ті, хто був задіяний. Багато їх засвітилося під час юридичних процесів після цього.
Якщо з ким з них щось станеться, це будуть перші люди, яких почнуть смикати, допитувати застосуванням паяльної лампи, якщо треба, хто цього не знає, СБУ застосовує такі речі. І так воно відбувається. Це все, що вони вміють. Вони вміють полякати, залякати, користуючись державною владою, яка в них є. Вони вміють натовпом накинутися на одного. Вони вміють безкінечні ці справи в судах вести, тому що що СБУ, що прокуратура, що МВС, це люди, в яких є так звана корпоративна солідарність. Чому в них є корпоративна солідарність? Тому що вони вважають населення України за бидло, а себе вони вважають елітою. І їм не треба між собою домовлятися, щоб один одного покрив у вигляді кругової поруки. Щоб один на користь другого саботував якийсь процес, якусь каргу, да, коли поліція, люди йдуть, складають скаргу поліції, а поліція не приймає цю скаргу. Чому? Тому що задіяний інакший державний діяч, державний чиновник у вигляді там офіцера СБУ, поліцейського, прокурора, не дай Боже судді, вже не кажучи про якісь там депутатів. Тому воно все відбувається саме так. Ці люди впевнені в своїй безкарності. Роками, ще з радянських часів, в них склалося враження, що якщо служити вірно своєму начальнику, насамперед, буде кар'єрний зріст, будуть якась фінансові винагороди за таку вірну службу. І оце все, на що вони заточені. Все, що трошки нове, все, що трошки треба, їх власна ініціатива, ви її не побачите. Ви не побачите ініціативи поліцейського, який зупинив нас, п'ятерих нелегалів, в 90-якомусь там році, коли ми їхали на водопад в Баффало і десь там заблукали. Ви не побачите цієї ініціативи, як він цим плащом в дощ вийшов, став на коліно і показував нам на мапі, куди нам їхати. Ви не побачите цього будь-якої виходу за рамки своєї служби, бо ці люди... Саме чого вони більше бояться, це відповідальності. Як тільки вони паляться на якомусь кейсі, як тільки починається, ну, наприклад, взяти мій кейс, коли державні органи були задіяні в тому, щоб мене зробити кіднеп, тобто вкрасти, повести в ліс, бити, катувати, вимагати якихось визнань, роботи на Медведчука, щось там, ну така маячня. Як слухав, то я взагалі не розумів, що то за люди, ну чим вони займаються, як це вони так Україну захищають. От. І коли став це міжнародний скандал, всі поховалися, а Наліваченко, якому взяло 4 роки чи 3 роки, щоб вибачитися, ну щось там промурчати, щось схоже на вибачення, почав ще щось розказувати, що злочинці, які це зробили, їх треба знайти, їх треба розслідувати. Тобто в своїй брехливій фантазії ці люди вміють брехати так, щоб самим вірити в свою брехню. Це патологічні брехуни, яких по науковим дослідженням в Сполучених Штатах Америки, наприклад, 5% населення. Подумайте, патологічні брехуни – це люди, які брешуть кожного дня, які в брехні роблять свою діяльність, які є, як правило, соціопатами, які дуже часто є нарцисами, всесвіт крутиться навколо них. Їх 5% серед американського населення. Вони будуть брехати, забрехуватися, вони там залізуть кудись в школу якусь, йому вже 22 роки, він каже, мені 18, якусь школу там, чи ще щось. От таке, розумієте? А тепер подумайте, який відсоток, як ви думаєте, патологічних брехунів в Україні? Патологічних. Це ті, що, коли мені кажуть про детектор брехні, мені просто смішно. Бо детектором брехні можна вичислити чесну людину, яка збрехала. Ну, звучить як парадокс, але і чесні люди, да, іноді поступаються своїй совісті і брешуть, думаючи, що може це на користь, або просто в них немає сміливості сказати правду. Бо людина, в якій сидить в голові і в серці чеснота, ця людина, в неї змінюється пульс, в неї змінюється кров'яний тиск. Ця людина не комфортабельна з тим, що вона бреше. Вона не відчуває комфорту, і це в якихось біологічних ознаках
фізіологічних ознаках апарат може зафіксувати. Що апарат може зафіксувати у брехуна патологічно українського, який вірить в свою власну брехню? Абсолютно нічого. Тому це моє ставлення до тих людей, які кажуть, давайте всіх на детектор брехні. Смішно. Просто смішно. 5% в американському населенні. Я думаю, що як мінімум 55% населення України. Причин я вже називав, да? Починаючи з величезного більшовицького впливу, російського впливу, єврейського впливу, бажання вижити в будь-яких умовах. Нещодавно подивився шедевр Дзидзьо під назвою «Контрабанда» чи «Контрабандист», як він там назвав. І коли от бачиш, як людина, як він це показав, як людина крутиться і викручується в будь-який момент, правду з брехнею, все, ну настільки типове. І люди не розуміють, що цього робити не можна, якщо ви хочете жити в сучасній країні. Якщо ви хочете жити в бананової республіці Януковичів, Порошенків та інших, хто грабує і краде більше за інших, тому що в них просто вище вони по цій державній драбинці знаходяться, то тоді, да, тоді, я думаю, треба якось викручуватися, домовлятися, мати своїх людей, да, де щось занести. Може, вам повезе. Може, у вас буде рівень вашої бідності, справжньої бідності, ну, трошки вище, ніж у вашого сусіда. Може. Щоб всім стати нормальними, багатими, заможніми і мати країну, яку не соромно показати, не просто природні красоти, да, а інфраструктуру, те, що ви побудували, наукову базу, да, космодром свій власний. Для цього, вибачте, ну, треба мати зовсім іншу поведінку щоденного життя. Багато людей цього не розуміє. Багато людей мріє про те, що я десь вилізу, десь розкручусь, нахапаю і потім влаштую там свою старість, там дітям, може, онукам, що залишиться. Отака ментальність. Цю ментальність дуже видно на представниках діаспори. Зараз у нас заарештували 10 діячів, судячи по прізвищам, є там декілька людей з Східної Європи, Югославія, думаю, колишня, точно не можу сказати, яка ця, ну, країна, республіка. Декілька росіян, декілька радянських євреїв, бо всі віку приблизно мого, 50-52 роки. І ці люди заносили хабарі головному менеджеру FedEx Ground, тобто наземних перевозень FedEx. Хто не знає, що таке FedEx, це одна з головних поштових компаній Сполучених Штатів Америки, яка є всесвітньою, глобальною, також як DHL або UPS. Це гігант з мільйонними обертами. І вони заносили хабарі тому, хто відповідав за контракти. І кожен з них мав там декілька тракових цих компаній, і заносили хабарі, і за це вони мали ці маршрути. А компанія побудована так, що вона надає маршрути комусь абсолютно постійно, це перше їх палесі. Друге палесі ніколи не доводить компанії, які на них працюють, тобто є контракторами FedEx, до великих розмірів. Для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо хтось перевозить половину ваших вантажів і з цим, з цією компанією щось трапляється, то що у вас відбувається? У вас половину вантажів нема кому вести. У вас криза відбувається, правильно? А якщо вам 100 різних возить ці вантажі і з одним чи двома щось трапиться, то це лише 1 чи 2%, які дуже легко переадресувати, перевантажити, да, на якісь другі перевізники. І цим досягається стабільність компанії. Оці принципи стабільності роботи компанії FedEx вони порушили, вже не кажучи про те, що вони порушили закони Америки. 10 людей зараз заарештовано, приблизно 280 мільйонів доларів було вкрадено таким чином. Заарештовано все, закінчуючи навіть цими ювелірними цими прикрасами та пістолетами, та в кого, які там були водні мотоцикли, та яхти, та машини, і все таке інше.
Ну, це сталося в країні, в якій працюють правоохоронні органи. Правоохоронні органи, такі як СБУ і МВС, які є абсолютною точною копією радянських репресивних органів проти власного населення. Вони цього робити не здатні. Цим людям, по-перше, як це не дивно, платять досить маленьку зарплату. Зарплата поліцейського або офіцера СБУ, навіть якогось там більш-менш серйозного рангу, не досягає до світових стандартів, так же, як і рівень життя будь-якого українця. Ці люди зацікавлені з самого початку приймати участь в якихось тіньових діях, які можуть принести фінансовий добробут. Одним з прикладів, ви пам'ятаєте, є квартира одного з діячів СБУ, яку він отримав у вигляді, спочатку СБУ якби змушує бізнеси, забудовників виділяти їм квартири в престижних забудівлях району Києва, да? А потім ця квартира, вона якби є на державному балансі, і потім особливо вірному співпрацівнику, який там всі ці роки приймав активну участь в пограбунку країни на користь своїх босів, на користь своїх командирів, начальників, він отримує таку квартиру і дивиться, і вона вже приватизована, вона вже його. А коли ця квартира оцінюється в 1,5 мільйона доларів, то я думаю, це досить серйозна винагорода за вірність. Тому така інсенція є для співпрацівників правоохоронних органів. І кожний космонавт, який живе в общазі на вулиці, вже не пам'ятаю назву, в Києві, або Львові, або в Харкові, кожний цей так званий ОМОНовець, Беркутовець, як завгодно його називайте, який живе там в общазі, він мріє про те, що він вислужиться, в нього буде вище звання, він отримує від держави за наш з вами рахунок, за ті податки, які ми платимо, за кожний літр бензину, який ми заправляємо, за кожну там посилку, що ми одне одному відправляємо, за будь-що, за телефон, за їжу, яку ми купуємо, ми платимо податки щодня. За ці гроші вони будуть мати собі державні квартири, бити кійками нас по голові і дуже добре себе почуватися. І ця величезна несправедливість відбувається постійно. І українці, зі мною можна сперечатися, чи я можу комусь не подобатися, але я думаю, що з цими словами погодяться абсолютно всі. І мої опоненти, і мої прихильники. Українці мріють про те, щоб відбулася справедливість. Українці мріють про те, щоб люди, які їх карають фізично та морально, грабують їх, нарешті отримали те, що вони заслуговують. Українці кожного разу сподіваються, що той, хто прийде до влади, це зробить. Люди приходять до влади, групи політиків приходять до влади, і цього не відбувається. Всі ці люди є або частиною цієї корупційної ментальності, або вони не є достатньо радикально-революційно в хорошому змісті цього слова. Бо люди бояться вже слів революція. Люди кажуть праворадикали, навіть не розуміючи зміст цього слова сполучення. Люди все очікують, а цього не трапляється. Бо приходять або такі ж, або гірше, або приходять такі, які не розуміють пріоритетів, з яких кроків починається розбудова нової держави. Більшовикам вдалося побудувати дуже швидко нову державу. Яким чином? У більшовиків одразу, з перших днів, з перших моментів з'явився силовий орган. Зовсім інший. Працюючи зовсім не по тим принципам, по яким працювала там царська охранка чи царська поліція. Коли приходять люди, які думають, що вони в політиці стануть новими Стівами Джобсами, що вони зроблять країну в смартфоні, що вони поприймають якісь закони, які щось змінять, без інтерпретатора Конституції,
положень Конституції на щоденне життя українця під назвою поліцейський, функціонуючий поліцейський, поліцейський, який виконує свої обов'язки, поліцейський, який не відводить морду в сторону, коли бачить несправедливість або що тітушки з'явилися на сцені. Поліцейський, який, якщо треба, доносить на своє начальство, яке пропонує йому корупційні схеми якісь. Без цього інтерпретатора дій будь-якої конституції, в будь-якій країні, можна будувати лише повітряні замки. І це зараз відбувається, і це буде відбуватися. Люди найбільш самого, скажімо так, примітивного мислення, або, може, люди, які втомилися від цього і не хочуть вдаватися в деталі, просто мають право і очікують покращення рівня життя. Покращення може бути тільки тимчасовим з такими людьми, які ведуть такий курс. Воно може бути тільки тимчасовим. Так, можна якимось наказом знизити якийсь тариф, що все одно буде гвалтування законів ринку вільно. То треба нам визначитися, як суспільство, чи ми за вільний ринок, який доказав свою ефективність, але іноді може боляче вкусити, чи ми за планову економіку Венесуели, Радянського Союзу, Ірану, Північної Кореї. У українця є таке роздвоєння особистості. Він хоче бути вільним. Він хоче бути вільною людиною, і при цьому він хоче мати державні гарантії свого добробуту. Мало того, що державні гарантії свого добробуту, не у вигляді американських гарантій свободи вибору, наприклад. Ні, держава повинна дати. Ця земелька наша. Людина, яка має освіту серйозну і серйозним виглядом розмовляє про те, що здобутки народу, які залишилися від Радянського Союзу, він навіть не розуміє, що він базує свою теорію, яка є псевдотеорією, на псевдоцеглинках цієї фундації. Бо це не є здобутками народу. Це є залишки пограбунку, конкретно в нашому прикладі українського народу. Ваші всі здобутки, хто цього не розуміє, багато людей все ще очами дивиться на те, що залишилось від Радянського Союзу і пропагує комуністичні ідеї взяти це між всіма розділити. Ваші здобутки згнили, вони зіржавіли у вигляді ракет, підводних човнів, крейсерів, танків, всього того, що потребує шалених грошей, щоб бути побудованим, все те, що вам робили трудодні, забрали паспорти, щоб ви з колгоспів в місто не виїхали, за роботу, яку американцю, японцю чи німцю платили в 10 разів більше, а вам платили в 10 разів менше. Все це у вас пограбували десятиріччями, і воно згнило, його немає. Немає ніяких здобутків, є лише нещасні залишки, які, якщо між собою переділити, повірте мені, нікого багатим та заможнім не зроблять. Треба думати не про те, як нам є спадщина, от як нам її зараз оформити юридично і прогуляти, проїсти, пропити. Треба думати про те, як нам майже з нічого, но користуючись географічним положенням, багатою ресурсами, землею, окропленою кров'ю, так, як жодна країна не окроплена в світі, на мою думку. З нашого бажання бути вільними і свободними людьми. Як нам з цього зробитися багатими і заможніми? Не просто, як це роблять багато емігрантів в Америці, у яких ментальність знайти якусь тему і хапанути, і тікати, сподіваючись на те, що тебе не піймає. Чому я вам цей приклад про ці 280 мільйонів доларів і 10 заарештованих привів з діаспори місцевої? Бо в них ментальність не на те, щоб робити все поступово, правильно і залишити це спадщину своїм дітям і онукам. У них ментальність хапанути і тікати швидко, може тебе не здоженуть. І ця ментальність у кожного без виключення президента України, у кожного без виключення прем'єр-міністра України, у кожного без виключення міністра внутрішніх справ України. Чи я не правий?
І поки цієї ментальності не позбутися, поки не зрозуміти, що нам треба залишити більшовицьку школу, більшовицьку освіту, яку заклали в наші голови, нам спочатку треба це зрозуміти, що нам це закладено в голову. Я це почав розуміти в Вищому військово-морському училищі, коли я отримав доступ до секретних документів. Коли я дізнався, незважаючи на все, що я знав до цього про підводні човни Радянського Союзу під час Другої світової війни, саме з секретних документів я дізнався, що ми були ніхто і ніщо в порівнянні з німцями, японцями чи американськими в технічному сенсі та в тактичному сенсі військового мистецтва. Я це дізнався прямо з радянських джерел, маючи доступ вже до секретної інформації. Я почав задавати собі питання ще тоді. І мій брат зберіг мені мій щоденник, який я вів під час дальнього походу на радянському кораблі. І глибина тих думок, коли мені було всього-навсього 20 чи 19 років, мене вражає навіть по сьогодні. Я тоді вже зрозумів, що мені набрехали. Я тоді вже зрозумів, що школа, яка вклала мені знання, вона вкладала ці знання вибірково. Частково. І коли в тебе часткова освіта, так, ти можеш чомусь розбиратися, ну тобі дуже важко проаналізувати щось 100%. Бо ти знаєш тільки одну сторону. І саме цю одну сторону знає багато українців. Скажімо так, цивільного походження або цивільного засобу життя. І це непробачно, тому що інтернет відкритий. Знання мов відкрите. Не було ніякого гугл-перекладача в мої часи, а зараз він є. З чим завгодно можна розібратися, треба побороти свої лінощі. Що ж стосується державних службовців, то це однобоке їхнє навчання, ця, наприклад, академія МВС, яка абсолютно не змінилося з часів Радянського Союзу. За виключенням того, що зняли один прапор, повісили інший, виколупали зірку, повісили тризуб. І то, мабуть, нещодавно, я думаю. Там нічого не змінилося. Там як штампували? Мусорів. Мусорів, саме справжні, для котрих Конституція країни, закони країни, Кримінальний кодекс, Адміністративний кодекс країни є лише красивими словами. А реальність, їх вчать там, а реальність вона зовсім друга. От зараз вам треба перевдягтися другому курсу і на Майдан, бо там стоїть якийсь Ташбаєв, якийсь куку там в нього в голові, і якийсь там він Майдан робить. Вам треба перевдягнутися зараз, ви там то постоїте, коли підуть журналісти 112 каналу з камерою, підуть звідти, тоді ви побіжите і палатки почнете руйнувати, щоб всі відволіклись на вас, і тоді ми Ташбаєва зможемо заламати руки і швиденько в автозак його кинути. Ось що у вас існує по сьогодні. Цих молодих людей вчать порушувати закон, бути злочинцями з перших днів навчання. Це нікуди не ділося, це ніхто не змінює. Ані пан Зеленський, ну, сподіватися, що пан Аваков своїми там замісниками щось зміниться взагалі, просто смішно. Правильно? Суспільство на це майже не звертає уваги. А потім всі дивуються, а чого в мене не вистачає грошей заплатити комуналку? А все починається з Академії МВС, де за радянськими правилами, за радянською учбовою програмою, з молодих українців, які прийшли служити та захищати, може хтось більш усвідомлений, може хтось за кар'єрних якихось інтересів, але це не є негативом. Багато американців йдуть в Академію Збройних Сил за кар'єрних інтересів, не тільки за великою там якоїсь свідомості і патріотизму. І всі цих людей, які прийшли з якимись ідеалами, їх перемелюють, ця нелюдська більшовицька НКВСна система і робить з них мусорів. Звідти виходять мусори. Бо ніхто не робить мережу поліцейських академій, де людей вчать, як правильно підійти до машини, як правильно свою машину поставити, коли ти зупинив когось під час порушення правил дорожнього руху. Як забезпечити найбільшу безпеку для себе,
для підозрюваного і для людей навколо себе. І ці всі гонки, ви пам'ятаєте, як дитину вбили за те, що побачили з пляшкою пиво в руці, коли вони сідали в то БМВ. Нічого цього нема. Є конвейер підготовки мусорів і є система. Система зламу будь-якого здоровоглузду у співпрацівників МВС. Також, як і у співпрацівників СБУ. Я спілкуюсь з багатьма колишніми співпрацівниками СБУ, і я дуже добре інформований, якими методами, якими чинами в лавах СБУ людей перетворюють на якісь бездумні машини, задача котрих – зберегти так званий конституційний устрій, як це вони всім кажуть, а насправді зберегти саме ту уродливу, корупційну, прогнившу систему державну, яка в Україні існує. Тому вони бігають, захищають те, що вони не повинні навіть робити. Тому вони не роблять те, що вони повинні робити. Бо саме ФБР здолало корупцію в Сполучених Штатах Америки. Саме ФБР. І це робота не якихось там комітетів антикорупційних. Це робота не якогось навіть НАБУ, чи ДБР, чи ще чого там тільки не вже не вигадували. Це прямий обов'язок і робота Служби безпеки України. Тому що вільна від корупції Україна і є сильною. І в військовому, і політичному, і економічному сенсі. Це перший пріоритет СБУ. Здолати корупцію. Заарештувати будь-якого чиновника, який взяв хабаря. З'ясувати, хто бере хабарі, з'ясувати всі схеми, відкрити. Не наші гроші цим повинні займатися, а СБУ. Всі вже давно звикли, що вони цим не займаються. Розумієте? Нема правоохоронних органів, і я не бачу будь-яких ознак того, що вони будуть в будь-якому майбутньому. І тому я заявив, і я озвучив свою точку зору, що я буду чекати до травня. І я знаю, що від мене залежить дуже багато рішень, дій і навіть наслідків для людей, як за кордоном, так і в Україні. Я сказав свою позицію, я буду чекати до травня. Моя ташбаївська традиція, да, на річницю президентства якогось президента щось придумувати. Останнього разу це було в 15-му році. Це була річниця президентства Порошенка. Закінчилась вона моїм поїздкою в ліс проти моєї волі. Ви пам'ятаєте це. Я думаю, що на цей раз я буду більш підготовленим. І люди будуть теж більш підготовленим. І я хочу просто попередити людей, які все ж таки мають якісь відношення до державного апарату, до державного менеджменту України. І які думають, що якимись красивими теоріями держави в смартфоні, чи якимись там законами, чи новими тарифами, чи ще чомусь, можна змінити життя українців. Ви нічого не зробите, тому що у вас нема інструмента втворення цього в щоденне життя українців. У вас цього немає у вигляді правоохоронних органів. Коли співпрацівники СБУ приходять до наших легіонерів, проводять обшуки і, відчуваючи свою безкарність, забуваються настільки, що російською мовою починають розказувати нашим легіонерам про те, як ми не зможемо жити без Росії і яка важлива для нас російська економіка, то це не служба безпеки держави. Це пародія. І якщо хтось забув, згадайте роль СБУ в анексії Криму Російською Федерацією та захоплень території України в Донецькій та Луганській областях. Згадайте легендарне, могутнє, таке престижне СБУ, що воно фактично могло зробити? Нічого. Бо це організація продажних кугутів, які бігають і виловлюють українців за те, що вони в посилці, не дай Боже, якийсь брілочок з потаємною камерою родичам відправили.
Служба брелків України. Це служба охорони президента. Незважаючи на те, що є, існує державна служба охорони, на яку ми збираємо гроші у вигляді податків, утримує її. В неї є бюджет серйозний. Серйозні спеціалісти там є, так, справжні професіонали. Незважаючи на те, СБУ бере себе якусь роль охорони будь-якого президента. Незрозуміло чому. При цьому абсолютно не виконуючи ніяких, абсолютно ніяких своїх зобов'язань і обов'язків по боротьбі з корупцією. Деякі мої опоненти починають мені казати, я хочу зараз, щоб ви трошки відпочили, да, від цього монологу, і починають мені казати, що типа, ти там не візнив Україну, ти вже договорився, ти вже там напогрожував і все таке. Люди добрі, я коли захочу туди в Україну можу приїхати, мені ніхто не забороняє туди приїхати, ніякої заборони немає. Є якась смішний є дуже папірець, після отримання котрого я приїжджав в Україну 13 чи 12 разів, де написано, що американцю Расселу Ташу заборонено в'їжджати в Україну там за якісь порушення, щось там з чимось, з державним устроєм, коротше. Щось. А от українцю Рустаму Ташбаєву не заборонено, бо ну, ніхто йому і заборонити не може, бо Конституція забороняє це робити будь-кому. Розумієте? Тому після отримання такого тлумачення, яке я показував всім своїм американським друзям, вони просто ну, спочатку не могли зрозуміти, що це взагалі таке, а потім реготали, як мене розділили на дві особи окремі СБУ в своєму офіційному поясненні. І як Ташбаєв Рустам, я можу приїжджати з українським паспортом коли завгодно, і нема ніяких проблем, і казати, що я там боюсь, що мене там щось там мені зроблять, і що нічого я не боюсь, нічого мені не зроблять. Я хочу вам просто сказати, що якщо в мене буде велике бажання приїхати в Україну і є величезний ризик, да, що там проти мене якесь кримінальне провадження почали, що я там погрожував якимсь прокурорам, там, слідчим чи ще щось, то я дуже хотів би, що якщо вже мені треба десь там посидіти, відсидіти, то будь ласка, помістіть мене Лук'яновське СІЗО в одну камеру з паном Пашинським. До мене теж дійшли чутки, що він там пісє в постіль, кусає своїх сусідів по камері. То я дуже хотів би з ним опинитися, якщо це можна, в одній камері. І я думаю, що я міг би якийсь позитивний вплив на нього зробити, щоб його поведінка трошки виправилась. Ну, це жарт. Це жарт. Про Пашинського ви чули. І я думаю, що багато з тих, хто грабував так безсовісно, да, і так цинічно українську націю, багато з них повинні понести своє покарання. Це покарання не буде робити система, державний устрій, в якому існує НКВС. Ця система була зроблена, заточена, вишколена, і вона зберігається в цьому вигляді, як і сьогодні, лише з однією метою – подавити будь-яке повстання проти устрою. У комуністів був устрій комуністичний, так званий соціалізм, да, рай для людей, коли п'ята частина населення була в концтаборах, а 4/5 населення просто грабували, не давали ніякого вибору. І розказувати, як хорошо жилося, яку країну там просрали і все таке, мені не треба. Я пам'ятаю ці пусті полиці, я пам'ятаю цих дохлих синіх курей з такими цими синіми штампами якості. Весь цей жах я пам'ятаю. Я мешкав в провінційних містах Радянського Союзу під назвою Черкаси та Житомир. Може, хто був там КДБшником, хто там був, як Ксантополос, перекладачом в інтуристі в Москві чи в Києві. Я думаю, вони жили трошки по-іншому, у них були свої спеціалізовані магазини, де так звану еліту Радянського Союзу, від котрої залежала покорність решти населення, звісно, в них були там свої бірьозки і всі ці там чековиці магазини, і магазини спецобслуговування, їм давали знати, що, бачите, ви вище за інших, тому тримайте їх там. Я на це не купляюсь, я жив звичайним життям, я з бідної сім'ї, я бачив цей золоті так звані роки, коли мультик
подивитися можна було лише 15 чи 30 хвилин на тиждень дитині. І я, до речі, хвалив Бога за те, що я живу в Україні, і до цього в гостях у сказки, слава Богу, був ще Катрусін кінозал, якщо ви пам'ятаєте, і я міг хоч якийсь ще додатково подивитися мультики, навіть дітей, да, тримали в їжачих рукавичках, щоб потім з них зробити бійців Красної армії, мусорів або медсестер. От. Такі от справи. Щодо перспектив розвитку. Я маю велику провину перед людьми за те, що я не приділяю стільки часу навчанню, скільки я зобов'язаний навіть за яким своїм, я не знаю, політичним громадським положенням. На жаль, звичайні будні, звичайного життя в країні розвинутого капіталізму трошки мене затягнули. Я хотів і планував зробити, вийти на такий рівень доходу, якщо можна це сказати, да, де я зможу приділяти більше часу системі навчання людей. Я не кажу, дуже багато моїх опонентів, от нещодавно ще одна людина, на жаль, ну, на мою думку, чи з глузду з'їхала, чи що з ним, обзиває мене гуру, що все це ташбаївська секта і все таке. Людина не розуміє, що це такі самі люди, як і він. Людина розуміє, що людям, щоб вони не були там сектантами якимись, чи фанатиками бездумними, бо йдуть звинувачення в тому, що за Ташбаєвим йдуть якісь бездумні фанатики. Друзі і недруги, це не так. Є така поведінка деяких людей. Є люди, середовище українського, як з будь-якого іншого середовища, які бездумно, можна так сказати, їм просто сподобалось, що каже Ташбаєв, і вони собі створили імідж людини, яка там, ну, обожнює, чи там, як це називається. Це неправильно. І ви не можете мене в цьому звинувачити, в створенні якоїсь секти, чи якихось фанатиків. Бо я людей намагаюся навчити критичному мисленню насамперед. І коли ти озброєний критичним мисленням, в тебе нема богів, в тебе нема ідолів. Ти розумієш свою роль, що ти рівнозначний, рівноправний з будь-якою людиною, навіть в лавах організації. Ти можеш бути і командиром, і начальником, і менеджером якимсь. Мені щось кажуть, ти там генеральські посади роздавав, чи ще щось. Ці люди, навіть з нашого руху, так ніколи і не зрозуміли, що ніхто не роздавав генеральські посади. Роздавалася відповідальність. Завжди роздавалася відповідальність. І нічого страшного нема в тому, що якась людина, наприклад, пронесла якусь дистанцію цю відповідальність і потім не змогла її нести, і або попросила цивільно якось, або якось це по-іншому сталося, і ця відповідальність знята з плече цієї людини. Це нормальний процес. Багато людей цього не розуміють. Звинувачувати мене в якомусь фюрерстві, ну просто смішно. Я не знаю більш, скажімо так, демократичної націоналістичної організації, ніж наша. Так, багато людей, які в нашій організації, я не привіз їх з собою за резони, ви повинні це зрозуміти. Я не привіз якихось людей, які мислять абсолютно точно так, як я, по всім параметрам, не просто по меті, по цілям національно-визвольного руху, да, який є встановлення справедливості, який є встановлення якихось умов для заможнього життя, могутності держави. Ми всі це хочемо. Да? Но у нас різні школи. Те, що я бачу так, якась інша людина, навіть в наших лавах бачить інакше. Багато було колись пропозицій навіть збрехати, щось приукрасити, щось прибільшити. Що є різновидом брехні, не йде на користь. Не треба, як то кажуть, понтиці розводити і вдавати, що там нас більше, ніж нас є, або в нас там якась криша є у вигляді якихось там, я не знаю, американських сенаторів, чи якихось там марсіан там могутніх з лазерною якоюсь зброєю. Це все дитяче, воно не треба це все. Не треба це все. Історію України може змінити 5-20 людей. І такі приклади були. І українці, які
Занадто часто роблять емоційний, а не стратегічний вибір. І я про це, до речі, хочу зробити зараз чергове відео для університету ЮТЕШ, да, університету Ташбаєва, показати, як це неправильно, коли люди роблять емоційний вибір. Хоча іноді, да, його треба зробити емоційно. Да. Коли штурмували Бастілію у Франції, це був емоційний, а не стратегічний вибір. А потім вже люди мали справу з наслідками цього, правильно? І мене звинувачувати в тому, що я розвів якесь фюрерство, що ще щось. Ви повинні трошки навчитися відокремлювати людей. Як росіяни завжди створюють імідж, і так їх привчили більшовики, створити імідж держави як особи. У росіян прийнято казати «Америка налякалась», або «Америка налякала», або ще щось. У них вся країна з усією своєю різноманітністю і апаратом менеджменту, вони роблять карикатуру цієї країни, да, і виставляють її ось якось, знаєте, наш ответ Чемберлін з радянських часів. Не будьте такими людьми. Мене звуть Рустам, моє прізвище Ташбаєв, або по-американськи. У другої людини зовсім інше ім'я і прізвище. Я не ходив в зуті цієї людини, а людина не ходила в моєму зуті. Ця людина бачила світ своїми очима. У нас можуть бути однакова мета, але методи можуть бути різними. І не треба робити так, що коли люди використовують, бо повторюю, я не привів цих людей з Аризони, багато легіонерів Української національної армії є вашими сусідами, вашими співвітчизниками. Я не привів цих людей з якоїсь школи високих етичних стандартів. Вони вчаться їм. Вони лише на шляху підвищення цих стандартів, за моєю думкою. І звісно, що під час їх діяльності відбувається багато того, що, можливо, не є правильним або етичним. Но взяти все це і зав'язати все на одного мене і сказати, це ти повинен, а ну там когось там проконтролюй, або зупини, або щось зроби, це є неправильно. Це так же само, як на того ж Зеленського повісити абсолютно всю відповідальність за все, що відбувається в країні. Ні, друзі, дорогі, залишайте ці російські звички там, за цим так званим поребриком. Якщо ви є вільними людьми, вільного суспільства, і ви йдете до того, щоб створити справжню державу вільного суспільства, друзі, треба навчитися брати відповідальність на себе, а не знімати з себе відповідальність тим, що скинути всі гріхи на одну людину і сказати, оце він за це відповідає. Ні, я за це не відповідаю. Я відповідаю за свої конкретні слова і за свої конкретні вчинки. Но якщо якийсь легіонер зробив щось таке, що вам не подобається, то це навіть не означає, що Ташбаєв про це навіть знає, що це сталося. А вже мене звинувачувати, що це я винуватий, що я створив секту, що я такий гуру, що я оце таке тільки погрожую, а можеш, да, надавити на мозоль, а ні, ви ж нікого ще не повісили, як то кажуть, і все таке. То вибачте, це маніпуляція. Це маніпуляція. Зараз почалися розмови в середовищі організації про те, щоб, ну, ви знаєте, другий легіон створив громадську організацію. Вони вважають, що громадська організація надасть їм більше інструментів для громадської діяльності. Я з цим не маю ніяких проблем. Єдине, що я завжди казав, що не може громадська організація, яка бути над Українською національною армією. Українська національна армія – це угруповання українських громадян, патріотів своєї країни, націоналістів, не обов'язково націоналістів, але людей, які хочуть жити в свободній, незалежній, вільній від російського впливу, від корупційного впливу країні. І я сказав, одна з причин, чому це повинно бути зроблено, для того, що якщо в країні почнеться чергова дестабілізація, а вона рано чи пізно почнеться, незважаючи на все бажання до так званої стабільності, не буде стабільності в Бананової Республіці, де є централізація влади, якісь намагання співіснування капіталізму та планової економіки, нема людей державного мислення, нема дуже мало чесних людей, в таких державі будуть потрясіння.
І одна з причин, чому було створено і організовано Українську національну армію, хоча я знав дуже добре недоліки цього, бо ці люди, які вийдуть вперед, стануть прапороносцями, оголосять про свою будь-яку афіліацію з закордонними частинами, ці люди є заручниками, які, до речі, навіть обмежують свободу дій закордонних частин Української повстанської армії. Ну, разом з цим я знав, що перша причина, для чого це треба створити, щоб люди знали, до якого куреня вони належать, якщо щось станеться. Якщо щось станеться, організація вже готова, інфраструктура вже готова. І цим людям буде легше протистояти тому можливому катаклізмам, насильству, чи ще будь-яким проявам, коли абсолютно безвинні люди гинуть під якимись мусорськими кулями, комусь голову там відрізають на Майдані і все таке інше. Я думав і впевнений в цьому, що людям організованим це буде набагато легше. Вже вони не одні будуть цьому протистояти. І не в складі якихось дуже швидко сформованих сотень, як це було на Майдані, в які просочилося дуже багато людей, які, ну, м'яко кажучи, не повинні бути там бути за своїм якби світоглядом та моральними стандартами. Багато протажних, багато агентів було, багато було так званих провокаторів, які, ну, справжніх agent provocateur, які працювали на державні якісь органи і потрапили в ці сотні лише з завданням винюхати, виглядати, виділити самих головних активістів з метою їх фізичного знищення. Щоб цього не було, щоб цьому запобігти, це була одна з причин створення Української національної армії. Друга причина створення Української національної армії – це була, звісно, політична діяльність у вигляді альтернативного education, альтернативної освіти. Я не можу це назвати ще системою освіти, на жаль, но альтернативної освіти, де люди можуть вивчати справжню історію України, де люди можуть вивчати засоби сучасного критичного та логічного мислення, де люди можуть вивчати ознаки псевдологіки, яку задіювали більшовики, всі поработителі. І, будучи вільними людьми, треба мати ці навички, це впізнавати, да? Це аналізувати моментально і не бути жертвою маніпуляцій. Бо рабами маніпулюють, свободними людьми маніпулювати дуже важко, бо в них зовсім інший розумовий рівень розвитку. Радянська школа цього не дала. І такі були причини створення Української національної армії. Ніколи Українська національна армія не створювалась з метою якихось захоплень державних якихось структур, чи якихось приміщень, чи повалення конституційного цього, ну, складу, чи як це називається, ця 109 стаття, за який зараз приходили до командира 1-го легіону «Захід» з обшуками, до людини, яка нічого не зробила абсолютно незаконного або беззаконного. Я прошу нікого не панікувати з цього приводу, і не вважати, що ой, Ташбаєв сховався там в Америці, а людей тепер через нього пресують. Вас пресували, якщо хтось забув, і без Ташбаєва. І без Ташбаєва вас вбивали, катували. Багатьох з вас вивезли в ліс, і ви ніколи не повернулися до своїх близьких. Все, що Ташбаєв може зробити, він може мінімізувати шкоду від таких дій. І я це завжди намагаюся зробити. Я нікого не залишив, нікого не зрадив, нікого не покинув. Якщо хтось захотів вийти сам, як це було на прикладі Заболотнього, то це було його рішення. І, скоріше на все, це було його рішення під впливом його сім'ї. Це було його рішення. Його ніхто не викидував, його ніхто не знімав з посад, ніхто його не зраджував. І до останнього ми збирали гроші на його юридичну підтримку до того моменту, коли він і його сім'я об'явили про те, що вони беруть адвоката так званої білої балаклави Євгена Муранця. І в цьому теж він не отримав, ну, наприклад, від мене жодного слова засудження. Він має право обирати свій шлях, обирати свій захист, все, що завгодно. Но я і організація, яка асоціюється з моїм ім'ям, нікого не зрадила, нікого не покинула, нікого не виштовхнула. І якщо організація когось
робить екстракцію своїх лав, це робиться цивілізованими методами, це робиться методом обговорювання, це робиться методом прозорості, і тільки тоді відбуваються такі процеси. Що ми можемо зробити, що ми будемо робити? Ми зараз дочекаємося, коли СБУ закінчить свої процедури, тому що їх вже піджимають строки, хто цього не знає, і їм треба, здається, до грудня вже передати справу в суд. Те, що вони почали по замовленню Грицака, ця машина по інерції продовжує робити. Я дуже спокійно відношусь до всіх цих обшуків, всього цього. Чому? Тому що ніколи, ні за яких обставин, я не пропонував жодному легіонеру УНА порушувати українське законодавство. Якщо я навіть комусь щось казав про якісь моменти наружного спостереження за підозрюваними в злочинах, займаючих державні посади, то я жодного разу не пропонував нічого, що саме порушує закон. Це, якщо це і було якесь спостереження, це були форми громадського контролю, громадського моніторингу за діяльністю державних посадовців, які, повторюю, підозрюються в справжніх кримінальних злочинах, використовуючи, зловживаючи своє положення. Народ України, населення України має на це право, особливо тоді, коли звертатися до СБУ або МВС немає ніякого сенсу, бо саме працівники СБУ та МВС це все роблять, це все покривають. І, звісно, свої карати не будуть. Це все, це весь екстент, до котрого українська національна армія та її легіонери могли дійти до якогось моменту, який юридично може бути такий під питанням. Якби. Це, скажімо так, саме страшне порушення, що якусь особу, яка підозрюється насамперед вбивствах мирного населення, десь там хтось з якимсь величезним об'єктивом, телескопічним фотоапаратом сфотографував, зафіксував, де ця людина мешкає, чи що вона робить, чи що. Це саме максимальне, що ми зробили. Ми не зробили жодного фізичного акту проти жодного, як державного службовця, так і цивільної людини, будь-де в світі. Ми нікого не катували, ми нікого не викрадали, ми нікого не допитували з якимось там третім рівнем фізичного впливу, не вбивали. Нічого ми цього не робили. Тому шукати можна все, що завгодно, нехай шукають. До речі, кримінальних якби звинувачень і ніяких і немає, а все, що це кугутство під назвою СБУ, на жаль, кугутство, я хотів би бачити СБУ могутню організацію, но на сьогоднішній день це просто кугути, які мріють вийти на пенсію і на колядоване придбати якийсь готельний комплекс чи ресторанчик. Ось то це таке. І сьогодні все, що вони можуть зробити, це чисто по-більшовицьки оголосити якийсь цю 109 статтю, якийсь замах на державний конституційний устрій країни. Парадокс ситуації в тому, що саме вони повинні бути звинувачені по 109 статті. Саме вони ту конституцію, яку дали нам вже наші сучасні батьки нації, я не боюсь цього слова назвати так, Чорновола, Левка Лук'яненка, вони її споплюжили, вони її почали змінювати без референдумів, хто цього не знає, вони її не виконують, і вони зробили успішний замах на цей конституційний устрій України зразку 96-го року, і вони перетворили те, що там написано було на чистих цих листах, вони це перетворили в якесь дисфункційне, корупційне, брехливе, смердяче державне утворення, яким сьогодні є державний апарат України. І все населення, незважаючи на свої політичні погляди, хто там дивиться на схід, хто дивиться на захід, хто там, який правоцентрист, вони всі мають справу з наслідками цього самого справжнього перевороту. І ці люди, МВС, СБУ, скликання цих депутатів, з кишень олігархів, ці люди
зруйнували той конституційний устрій, який батьки нації, повторюю, сучасні батьки нації, тобто 90-х років, заклали Конституцію України. Вона недосконала, вона наївна, але вона є. І вона не виконується. І саме ці люди, які, знаєте, як від себе, щоб відволікти, коли ти вкрав, треба показати пальцем на когось і кричати «тримай, крадія». Саме це зараз відбувається. Саме цим вони зараз займаються. Бо організацію, яку члени котрої жорстко попереджені не порушувати абсолютно ніяких законів України, звинувачують цих людей в порушенні, причому по одній з самих серйозних статей, що ці люди мають наміри або роблять якісь дії для того, щоб зруйнувати конституційний устрій України. Конституційний устрій України можна змінити лише референдумом. Конституційний устрій України, якщо закордонні частини УПА та УНА, яке є організаціями-побратимами, будуть змінювати, це не буде відбуватися якимсь дикунським засобом захоплення державних будівель, як це робили більшовики, як це робили сепаратисти на Донбасі з російської подачі. Цим ніхто займатися не буде. Ми вас призведемо до справедливості не захопленням будинків, не дитячими цими засобами, як дехто думає. Ми це зробимо в розумі, в свідомості українців. Коли українці все це зрозуміють і почнуть думати і будувати все так, як до цього відносимося ми, тоді вам буде млосно, тоді вам не буде місця. І тоді, да, ми прийдемо до влади і підете ви на каторжні роботи. Всі ті, хто займається фальсифікацією службовою, кримінальними справжніми злочинами, має незаконні доходи з бізнесів, у вигляді кришування, у вигляді відкатів, у вигляді схем домовленостей. Всі ті, хто крадуть і продовжують обкрадати, душити бізнес і обкрадати людей в Україні, ми за вами прийдемо. Але це не буде виглядати, це не буде робитися тим наївним уявленням, яке ви маєте, коли ви там побачили, що там Юрко Заболотній десь, я не знаю, якось, щось там він ножа якогось поклав в багажник, і ви вже сите, і ви вже, у вас штани мокрі, ви вже думаєте, боже, це ж прийдуть за нами, зараз всіх поріжуть туди, всіх там підпалять, щось зроблять, і ви вже на упередження починаєте на весь світ, по російському телебаченню показують, Ташбаєв прийде, порядок наведе, і Порошенка тепер Ташбаєв боїться більше, ніж Степана Бандери. Розумієте, ви самі це все розкручуєте, ви самі, ваш страх, він є самим справжнім. І ви боїтеся. Але вас присипає відчуття безкарності. Покарання буде. Навіть якщо я до нього не доживу, воно все одно буде, бо те, що я посію в головах людей, воно проросте. І воно дасть урожай. І цей урожай обов'язково призведе до того, що до влади прийдуть люди здорового глузду. Ні КВНщики, які, може, є якимось переходним періодом зараз, але вірять в те, що моя міліція мене береже. Не ці продукти радянської системи, які, може, не настільки цинічні, не настільки брехливі, але все ще продукти Радянського Союзу. Прийдуть нові люди, очищені від всіх цих стереотипів, усіх цих забобонів, люди, які не вміють між собою лаятися, для яких розбори на 155-му місці в своїй шкалі пріоритетів, якими ви не зможете маніпулювати, бо вони прекрасно знають всі ці маніпуляції, їх ознаки, можуть їх впізнати за 5 секунд. Люди логічного мислення, які будь ваші дібільниці, кугуцькі доводи розкладуть по полочкам теж за ті ж самих 5 секунд. І знешкодять будь-який ваш вплив. Ці люди обов'язково прийдуть до влади. Ці люди обов'язково, абсолютно законними засобами, через референдуми, зроблять так, щоб ви опинилися на каменоломнях, щоб ви відпрацьовували свої борги перед нацією на каторжних роботах. Бо смерть, я вважаю, це недостатньо сурове для вас покарання.
Такі в мене, друзі, думки з того, з цієї ситуації, яка зараз відбувається, з того, що взагалі, якби, зараз нас може турбувати. Багато людей турбується з приводу того, що організація малочисельна. Друзі, ми не робили зараз ніякої дуже активної кампанії по рекрутингу, по-перше. По-друге, багато людей і досить правильно і зважено чекають якийсь результатів нашої діяльності перед тим, як сказати, так, хлопці, дівчата, знаєте, і справді ви найкращі. І це нормально. Одною з головних причин є несподіваний результат виборів в Україні. Я, може, скажу якісь цинічні речі, але я скажу, що було б набагато легше зараз планувати свою діяльність, якби у владі залишився, наприклад, Порошенко, цей відомий брехун, крадун і всі ці цинічні пси режиму. Зараз відбувається деяка перетрубація, деяка якби шафлинг, тобто перетусовка, перерокировка державного складу. І дуже важко зробити висновки. Ну, багатьом людям це легко, але це не є розумний метод, це не є метод логіки, це є емоційний метод. І я вас прошу емоційного методу позбавлятися потрошку. Цей емоційний метод по одні події або лише там за дуже короткий проміжок часу сказати «все, мені все зрозуміло там, з цим президентом, наприклад, або з цим прем'єр-міністром, або там з партією «Слуга народу» мені тепер все зрозуміло, ось як». Ні, це, знаєте, це тикати пальцем в небо і це сподіватися на те, це явище називається «verbal free roll». «Free roll» – це участь в якійсь лотереї чи якомусь там, де можна отримати якийсь приз безкоштовно. В чому він, якби, відбувається? Він відбувається в тому, що вербально ви тикаєте пальцем в небо і кажете, та, оце він такий. А потім з часом, бо ви занадто рано це сказали, звісно, що у вас немає достатньо для цього, якби, обґрунтування, з часом це або буде підтверджено, або буде навпаки. Ну, коли буде навпаки, людина сподівається на те, що про це всі забудуть вже, що він там казав, що і трапляється. А от коли він вгадав, то він одразу стає дуже, як то кажуть, розумним гуру, да, чи як там, і взагалі аналітиком і прогнозістом. Да? От. І я застережую всіх не робити поспішних висновків. Висновок, який зараз вже можна зробити, це relation, тобто відношення одне до одного існуючих правоохоронних органів країни і нового складу державних керівників. Воно не змінюється. Воно не змінюється в порівнянні з тим, що було до цього. І це самий головний аларм, який вже, ну, ще до мене, там, Ростислав Шапошников, ви пам'ятаєте, він один з перших підняв це питання, багато людей підняло це питання. Це саме головний аларм, тому що імітувати державну діяльність без якихось ліщат, які це зажмуть, які це зроблять у вигляді правоохоронних органів, цього не буде. Нічого не буде відбуватися, і все це залишиться лише красивими теоріями. А поміщати людей в середовище, де начебто якісь нові і хороші закони поприймали, але ці закони, як і Конституція, не виконуються, то наслідки ви знаєте самі. Кожен буде виживати, як він вміє. А як він вміє виживати, достатньо подивитися фільм відомого шоумена, да, і співака Дзидзьо під назвою «Контрабанда» чи «Контрабанди», щось таке. Подивіться, там він дуже чітко і красиво все це продемонстрував. Відносно планів на майбутнє, я вважаю, що, по-перше, я повинен навести порядок своїми власними, якби, affairs, і переключитися трошки більше на громадську роботу, і закінчити написання політичної програми руху. Я вважаю, що на другу річницю після проведення першого національного українського конгресу ми будемо готові скликати другий. Чи буде він проходити в Україні, я маю величезні сумніви з цього приводу. Чому? Тому що я вже пояснив, що на місці залишилася система НКВС, яка не відрізняється ні методами роботи,
не відрізняються ні системою підготовки своїх спеціалістів, ні системою освіти, ні системою менеджменту і командування, нічим абсолютно від НКВС не відрізняється. Якщо я не помиляюсь, у них там в учбових закладах навіть по сьогодні залишаються якісь дошки пошани чи якийсь там exhibitions героїзму людей, які боролися з українською повстанською армією в 40-х-50-х роках 20-го сторіччя. Це ще на території України, в державних закладах, це все ще там є. І ці діти, з яких роблять мусорів, ходять, на це дивляться і на цьому навчаються. Тому в травні, я впевнений в тому, що треба скликати конгрес. Принцип відбору буде той ж самим. Всі, хто були помічені, задіяні в будь-яких нечесних корупційних діях, не мають права приймати в ньому участі. Решта, будь-який громадянин України, де б він не проживав і не знаходився, буде мати право подати заявку, отримати свій реєстраційний номер і стати конгресменом вже другого національного українського конгресу. Питання, які будуть на ньому підніматися, перше і саме головне, це прийняття політичної програми. І ця політична програма, звісно, повинна бути опублікована та обговорена, переварена, осмислена, проаналізована до початку роботи Конгресу, за достатній час, до речі, до початку роботи Конгресу, щоб люди приїхали вже підготовленими і ми не витрачали час на пусте, на вивчення цієї програми, наприклад. Коли вже треба приймати якісь рішення. Також будуть обов'язково питання кадрових призначень, включно мене. Я буду пропонувати мене кимось замінити, якщо є мені заміна. Обов'язково, тому що якби мій мандат з початком другого конгресу, він якби закінчується. Що ще? Будуть підніматися питання по доцільності створення партії, самосправжньої партії. Я знаю, що слово партія, особливо в 15-16 роках, була якби вже просто приїлася українцям, бо всіх цих партій багато, а толку мало, ви розумієте про що. Но зараз нам треба буде на конгресі, в якому повинні приймати участь як і легіонери УНА, так і з підрозділів закордонних частин люди, вільні українці будь-якої країни світу. Ви знаєте, що єдине, щоб мати право голосу, ви повинні мати українське громадянство, український паспорт. Всі інші можуть бути, хто не має українського громадянства, або відмовився від нього, чи ще щось, вони можуть бути присутні гостями, але не мають права голосу. І треба приймати буде рішення, обмірковуватися все добре, обговорювати. Тобто, я вважаю, представники різних течій в Конгресі. Дозвольте мені пояснити, як приблизно це буде відбуватися. Бо перший Конгрес, він відбувся, якщо це називати речі своїми іменами, він відбувся під, як дирижер з паличкою, вийшов Рустам Ташбаєв, і оцим хором, скажімо так, керував. І це для першого було нормально. Всі були задоволені ефективністю роботи Конгресу, всі були задоволені, на жаль, ми витратили багато часу на праймеріз, але навіть процес праймеріз був чимось таким, що ніхто не очікував, і всім дуже сподобалось ця прояв демократії, справжньої демократії на їх очах, а не вам по телевізору скажуть, хто там що вирішив, розумієте? Це відсутність цієї кулуарщини, відсутність якихось там цих заговорів і все таке. Робота другого конгресу, на мою думку, не може бути такою, під егідою і справді якогось фюрерства. Чому? Перше треба було зробити, щоб продемонструвати, що ми готові і ми здатні на величезну і чітку самоорганізацію. І ми це продемонстрували, здивували багатьох, і наших супротивників, і наших прибічників. Другий конгрес, я вважаю, повинен бути ще більш демократичним. І я вважаю, що конгресмени під час роботи ще першого дня
повинні між собою багато вже буде знати одне одного. Обов'язково будуть присутні конгресмени першого конгресу, легіонери, багато буде нових людей. Люди повинні між собою розділитися на фракції, якщо можна це так назвати. І ці фракції повинні мати, наприклад, по землі, у тих повинно бути своє бачення, да, по приватній власності на землю в Україні. Це дуже таке серйозне питання. У другої фракції може інше, у третій ще якась, да, альтернатива. І оце все, щоб це було нормально, все організовано і проходило в конструктивному руслі. І ви розумієте, що Конгрес, ну, 3 дні це оптимально, но 5 днів це максимум. І багато людей будуть величезні проблеми навіть, щоб 5 днів поїхати десь і приймати участь в цьому конгресі. Це величезна шкода, якщо багато людей фінансово не зможуть це. І ми будемо обов'язково якось готуватися для допомоги людям потрапити на конгрес. Обов'язково. Треба буде, щоб робота йшла нормально цим фракціям, які при фракції можуть причому мінятися, там люди можуть переходити з однієї в другу по питанню конкретному, бо по землі ти можеш тримати цього думки, наприклад, ви розумієте, да? Ну, по там праву на зброю чи ще щось, це все пункти програми політичні. Ти можеш приймати зовсім іншу точку зору, і ти вже можеш бути частиною зовсім іншої фракції, яка формується. Це не обов'язково хтось там повинен переходити в залі, ну хоча можна бути, да, я думаю, переходити і сідати одне біля одного, щоб ви могли ближче мати контакти, якісь навіть обговорення. Но в результаті роботи Конгресу, на протязі роботи Конгресу, я думаю, правильно буде, якщо фракції будуть надавати слово своєму вибраному оратору якомусь, який може вийти і якийсь, ну, більш-менш нормальній, ефективній формі висловити думку фракції по цьому питанню. І тоді, коли ми заслухаємо, бо це політична програма, це дуже складне, дуже складний документ. Бо у абсолютно більшості не можуть всі думати саме так, як я це бачу, якщо я буду автором цієї програми. Да? Люди можуть погоджуватися на 60-80% з тим, що сказано в цьому документі, і з таким планом дій, да, програмою дій, але 20% чогось, кожний у міру того, що в нього інший освітній рівень, як я кажу, взутів його я не ходив, він жив і бачив життя іншими очами, да, з іншого куту, він може не погоджуватися. І нам повинно прийти до консенсусу під час роботи Конгресу, не перетворити це в безкінечний базар, безкінечні, безрезультатні обговорення, до чого, на жаль, багато українців за відсутності оцих рівня ефективних комунікацій мають таку, ну, нахил такий, да? І це можна просто перетворити в якийсь базар. Нам треба, щоб люди формувалися в такі, навіть тимчасові якісь фракції, коаліції, фракції, скоріше, не коаліції, і від кожної коаліції по тому чи тому питанню виступала одна людина. І буде, звісно, регламент, там будемо дивитися, по яким питанням. Пам'ятаєте, у нас на першому конгресі було, якщо не помиляюсь, 2 хвилини, 5 хвилин і 10, здається, хвилин. По особливо важним питанням, де свідки давали свої свідчення проти злочинів прокуратури та МВС, були навіть регламенти до 15 хвилин. Буде регламент, ці люди повинні чітко казати, чітко висловлювати свої точки зору. Кожний присутній повинен чути різні кути, різні думки. Звісно, до цього кожен присутній повинен зробити свою домашню роботу по вивченню цього документу, і тоді ми будемо працювати чітко і ефективно. І наприкінці роботи Конгресу, другого Національного українського конгресу, у нас буде прийнята політична програма, якщо ми будемо діяти таким чином. Тобто, повторюю, політична програма – це пріоритет номер один. Чи це партія, чи це не партія? Чи ми готові, як партія, йти до влади в Україні? Це друге питання. Кадрове зміщення, переміщення – це третє питання. Я впевнений, що я повинен дати звіт насамперед перед конгресменами, з яких буде досить немало конгресменів ще першого конгресу, за проведену діяльність.
Також по секретній діяльності, яка є засекреченою, тут треба створювати якусь комісію Конгресу, людей, які мають абсолютну довіру більшості і на яких можна розраховувати на їх утримання таємниці, перед котрими я готовий дати звіт по секретній діяльності закордонних частин Української повстанської армії. І після цього, я думаю, в травні, на другу річницю проведення першого конгресу, ми повинні провести його і рухатися далі. Тоді буде більш зрозуміло, буде програма, буде рішення конгресу, чи створюється партія, чи вона не створюється. Я в цьому питанні займаю абсолютно нейтральну і навіть невизначену позицію. Я розумію, що з одної сторони, ну, для того, щоб прийти до влади, треба мати партію. З другої сторони, партії настільки себе дискредитували, і я, ну, не маю такого бачення, що партія надає нам якийсь додатковий захист юридичний чи ще щось. Я дуже добре розумію, що українці знаходяться на території, де нема законів, де вони не виконуються і де правлячий оцей клас так званої державної еліти, да, державних посадовців, нічого не бачить поганого в тому, щоб піти на справжнє вбивство, кримінальний злочин, використовуючи ті ресурси, ті засоби, які в них є над звичайними громадянами, для того, щоб навіть фізично полишити життя якогось активіста. Тому, чи він є членом партії, чи ні, багатьом свободовцям членство в партії життя не врятувало, я хочу про це сказати, або там людям з інших партій. Не забувайте, де ви знаходитесь, не забувайте про ці небезпеки і бажання створення якогось ГО чи партії саме за того, що ви думаєте, що це вас захистить, це вас не захистить. Я в цьому впевнений. Єдине, що мене цікавить відносно партії, чи це є методом того, щоб наше бачення перетворилось в реальність. Не просто на якомусь там маленькому ділянці фронту, да, боротьби з тими, хто гнобить українську націю, все українське, а щоб це прийняло більш масштабний, якби розгорнулася боротьба на більш масштабному фронті. Ви знаєте, що зараз продовжується, не просто відбувається, а продовжується криза націоналістичних організацій України. Багато лідерів десь за свої, може, я не кажу без принциповості, але відсутності тотальної принциповості. Тобто вони можуть бути принципові в питаннях військових на фронті, але коли ці люди потрапляють в тил, вони губляться. І вони починають грати за правилами системи, яка призвела до війни, якщо вже на то пішло, яка призвела до втрати території, яка призвела до кризи, яка призвела до слабкості держави, її збройних сил, її економічного потенціалу. Вони починають намагатися бути як законослухняними громадянами і тим самим, і це нормально, що люди хочуть бути законослухняними, що люди хочуть жити за правилами, за законами. І тим самим вони потрапляють в пастку цих цинічних організацій державних і їх керівників, які використовують як і офіційну карту, так і таємну, незаконну, у вигляді тетушок, у вигляді використання службових фальсифікацій, у вигляді використання державних ресурсів для того, щоб когось фізично знищити, як це було з Лісником або Сашком Білим. І люди не можуть зрозуміти, що граючи колоду, я вже колись про це казав в якийсь етер, граючи колоду некраплених карт, не можна виграти у того, хто проти вас грає двома колодами. Одна звичайна, друга краплена. Коли йому треба, він міняє нормальні карти на краплені, і у вас немає ніякого шансу. Абсолютно ніякого шансу. І багато керівників націоналістичних партій, організацій, вони потрапили в цю халепу, вони потрапили в цю пастку, тому що вони про це, ну, може, ніколи не думали, ніхто їм про це, може, не казав, не навчив. Я вчу зараз. Перемогти цю систему за її правилами неможливо. Треба
залишатися принциповим. Треба мати механізм самоочищення. Це є імунна система організації. Криза партії «Свобода» полягає саме в тому, що, по-перше, незмінний керівник, що є абсолютним нонсенсом в сучасному світі. По-друге, партія розкололася на декілька угруповань так званих старих бійців, багато з них, на прикладі пана Швайки, є носіями абсолютно низькоетичного рівня, який є, хтось може образитися, але від росіян відрізняється лише мовою та одежею, но методами, етичним рівнем, моральним рівнем абсолютно нічим не відрізняються. Ненависть до тих, хто думає трошки інакше, розпалення ворожнечі, якісь кулуарні вчинки, вичавлювання з партії тих, хто там трошки неслухняний, ще щось таке. Це все не на користь. І в свободі відсутні такі речі, як, наприклад, у нас є кодекс честі. Правильно? В Українській національній армії. Я вважаю, що такий кодекс честі, якщо буде створено партію, його треба застосовувати, імплементувати в партійній діяльності. Тому що, якщо ви не виконуєте високих етичних та моральних принципів, то що ви можете зробити? Ви нічого не можете зробити. Вас легко купити, вас легко продати, вам легко маніпулювати. Ви будете саботувати свою власну діяльність тим, що ви будете ставити пріоритетом розбори з іншими членами партії або організації. І все це з'їло і знищило багато організацій, привело їх до ступору, привело їх, маючи такий потенціал підтримки, маючи навіть фінансовий потенціал, почалися оці кулуарні розборки, почалося загравання з існуючою владою Порошенка тоді. І ви бачили, що сталося з правим сектором, з Ярошем. Ви бачите, що відбувається з свободою, люди виходять з свободи. Тому що в них нема організму, в них нема не організму, а механізму імунної системи організації, самоочищення. Бо коли ми в нашій організації заходимо в якийсь тупік, з якоюсь ситуацією, у нас завжди є кодекс честі, який є лише підрозділом статуту. І завжди можна туди подивитися і знайти відповіді на багато питань або виникаючих ситуацій. В інших організаціях лише слова про сурову партійну дисципліну. Тут стає питання. Якщо Ташбаєв продасться і, використовуючи сувору партійну дисципліну, почне виконувати замовлення Ахметова або Порошенка або Медведчука, де є стоп, де є те, що цього Ташбаєва полишить його впливу, його повноважень, викриє його, покаже його, продемонструє, що це є момент зради, саботажу, і ця людина там впритул до фізичного навіть якогось покарання, заслугове покарання. Якщо використовувати статутні моменти партії «Свобода», такого механізму нема. Тому і були такі генеральні прокурори, які скандалом залишали офіс, були державні діячі від цієї партії, які зганьбили цю партію. І висновків, я вважаю, керівництво не зробило. А тримати все лише на ентузіазмі, тримати все лише, от ми боролися і боремося, і будемо далі боротися, приєднуйтесь. Люди становляться все більш розумнішими, і у людей логічна та стратегічна складова все більше і більше відтісняє емоційно. І більш ці емоційні заклики працювати не будуть. Працювати повинна логіка, стратегія, чіткий план дій, прозорість, виносити все так. Окрім секретних операцій, вся інша, абсолютно вся інша діяльність повинна бути прозорою, до чого українці не звикли, багато з них шоковані. Ви пам'ятаєте наше слухання, коли відбувалися процеси з Іваном Бубенчиком. Я просто, мені легко було цьому навчити людей, бо я свідок цього, ну, як мінімум раз на півроку у нас тут в Штатах якийсь, якби, не те, що скандал, но когось беруть і розбирають на запчастини
своїми питаннями сенатори та конгресмени. Я запропонував і застосував саме таку систему і поставив себе в абсолютно рівні рамки і можливості з Іваном Бубенчиком. І все це, слава Богу, тепер історія, зафіксована історія, до якої можна повернутися і подивитися на те, що відбувалося в прямому етері, без будь-яких редагувань. Ні з ким ніяких змов не відбувалося, усі були абсолютно рівні можливості, і все це відбувалося ще під час прямого етеру, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, на телебаченні вся Америка може дивитися на відповіді, на запитання, навіть коли на ковер, на килим визивають очільника ФБР чи ЦРУ. І повинно відбуватися саме так. Не повинно бути цієї кулуарщини. І з цим в мене була зараз суперечка з одним з наших, скажімо так, старих бійців. І дуже ми з ним полаялися. І зараз така в нас незрозуміле якесь спілкування. Бо він вважав одним з головних недоліків, що послабляє нашу організацію, це те, що ми все виносимо на люди. І я з цим діаметрально абсолютно протилежної точки зору і не погоджуюсь. Все люди повинні бачити і знати, якщо в нас є слабкість, значить така у нас є. Ми такі, які ми є. І багато людей цього не розуміє, починають придумувати якісь теорії заговорів, секти, фюрери, там той не так себе поводить. Не забувайте знову, що діяльність свою люди виконують, хто як навчений. Деякі, може, більш авторитарно, бо так, так їх навчила життя, система, я знаю. Будемо сподіватися, що це буде уходити в минуле. Цим людям треба підказувати, вказувати, якось впливати на них. Ну, не просто там лаятися, одне одного блокувати. Це взагалі нонсенс, коли люди, які в одному і тому ж русі, в яких одна і та ж мета, починають в приватних чатах одне одного блокувати. Ну, це просто, я не розумію цього. Я проти цього. Такі, друзі, мої відповіді, ну, точніше, мій цей монолог, який, може, хтось від нього трошки втомився. Друзі, я вам не казав, щоб ви задавали запитання, будь ласка, у кого є конкретні запитання, будь-які, по організації, по тому, що зараз відбуваються знову репресивні якісь заходи з сторони СБУ, да, якесь щось про майбутнє, про те, що зараз, будь ласка, задавайте запитання. Наступні 30 хвилин я буду на них відповідати. І на цьому будемо закінчувати, бо дуже довгий етер виходить. Так, резолюцію по СБУ, я думаю, що так, під час роботи другого конгресу буде запропоновано і прийнято резолюцію по СБУ як злочинні організації. Так, як це було прийнято по МВС, я думаю, що достатньо, якби, достатньо фактів, не просто якихось підозрілих там дій, а фактів саботажу СБУ та керівниками державного устрою, конституційного державного устрою України, що є державною зрадою, і методи, які застосовує СБУ, і заради чого вона їх застосовує, має всі ознаки злочинної організації, вже не кажучи про рівень корупції в цьому. Так що буде про що подумати тим, хто збирається приймати участь в цьому конгресі. Я скажу одне – боязливі люди туди не приїдуть. Визнати слабкість – сила, яка дозволяє слабкість подолати. Я погоджуюсь з цим.
Боротьба має бути з відомими всім наслідками, не гаслами, а конкретними діями. Я абсолютно з цим погоджуюся. Ну, першим наслідком повинна стати організація, в якій люди не лаються між собою не тому, що так сказано, що партійна дисципліна повинна бути, а тому, що вони не мають це за пріоритет. Не тому, що вони бояться, що їх якось покарають там по партійній лінії, да, якось або там ще щось, а тому, що в них це не пріоритет, що вони про це навіть не думають. В них пріоритет придумати, що робити, очолити цей процес, взяти на себе відповідальність, налагодити комунікації з побратимами, посестрами, розкласти все по полочкам, запропонувати свої послуги, знайти людей, які також думають і хочуть приймати участь в цьому, брати участь, вибачаюсь, в цьому проєкті. У людей, коли це буде пріоритетом, то там, ну, до розборків оцих типово українських, ну, просто не буде часу вистачати. І в листі пріоритетів, коли воно на 155-му місці, а не на першому, як зараз у багатьох, так виховали людей, щоб це було на першому місці. Ну, жінка українська, вибачте, ну, вона не може навіть прожити дня, щоб не було якоїсь драми. Її привчили, що не може бути все хорошо. Якщо її драми нема, вона створить її штучно. Да? Я вибачаю, щоб не звучати зараз якось проти жінок чи щось таке. Ну, ви розумієте, це стосується чоловіків теж саме. Це так, просто приклад такий роблю. От. Коли це стане 155-м, тоді буде зовсім все по-іншому. Тоді підуть результати, про які будуть розповідати в новинах, якщо ви знаєте, що я маю на увазі. Коли цього немає, то тоді це колос на глиняних ногах. Тоді СБУ пальчиком так тикне, і цей колос розвалиться. Дуже такі схожі процеси вже відбувалися під час, коли заарештували Заболотнього та Сидорова. Багато людей вирішило, що вони розумніші, ніж психологи. До речі, досить високого рівня з СБУ. Вони вирішили, що вони, чим більше вони будуть розказувати, тим більше вони захистять організацію. Ну, вони не розказували до такого моменту, що прийшлося брати адвоката і заявляти про те, що вони, користуючись статтею Конституції, відмовляються далі відповідати на будь-які запитання. Розумієте? Коли все це прийде, тоді щось можна зробити. Коли нема окремих бійців, то й армію важко скласти разом. А я не знаю, хто як, які висновки зробив з Крут, героїв Крут, да? Но я оцю мразотну ментальність взяти дітей, відправити на смерть, закривати дірки власній безпорадності, власній нездатності згуртуватися, підготуватися, як в тому випадку було до навали більшовиків, я це робити не буду. Я з цього висновки зробив. Я не ставлю свічки, я не плачу, я там не хожу з прапорами, я роблю висновки. І я з героїв Крут, як історичної події, висновки зробив. Я людей відправляти на смерть, на ризик для здоров'я та життя, які не підготовлені для цього, яких недостатньо, щоб навіть ризикуючи чим отримати результат, який ми можемо отримати і утримати, щоб від цього була користь українському суспільству, я цього робити не буду. Яка частка землі в США в державній власності? Дуже маленька. Частка землі в державній власності дуже маленька. Абсолютно більшість цієї землі – це національні парки, які просто державою захищаються, як заповідники якісь. Тому і то там дозволяється пасти, наприклад, худобу, контракти підписуються з державою, все таке інше. Більшість землі має абсолютно повне 100% володіння приватними особами та іноземними бізнесами. Те, що вам хтось пише, що тільки 50% типу приватній власності, це все брехня. Конче необхідна дописана політична програма навіть на затвердженому варіанті. Я погоджуюсь, розумію це, я вибачаю, що я затягнув це.
буду дописувати і буду публікувати. Деякі, до речі, частини там досить серйозні, перші опубліковані, з ними можна ознайомитися. Вони публікуються на моїй офіційній сторінці як громадського діяча, можна її пошукати. Буду дописувати, бо треба, щоб всі вивчили, знали і якусь мали з цього приводу думку, особливо люди, які будуть приймати участь в другому національному українському конгресі. Треба створити юридичну службу. Микола, що тобі заважає створити? Якщо тобі заважає фюрер Ташбаєв, то я фюрера Ташбаєва обов'язково прийму міри якісь, щоб він тобі не заважав це робити. Ти знаєш, як у нас це працює. Те, що ти пропонуєш, ти повинен це обміркувати, запропонувати у вигляді плану якогось дій і взяти на себе відповідальність і очолити навіть цей процес. Як очистити другий конгрес від осташів-бубенчиків? Неможливо очистити конгрес від людей, які потім можуть, наприклад, відійти від, як то кажуть, від руху, від, може, партії, від якогось там політичного процесу, піти іншим шляхом. Це абсолютно нормальний процес. Конгресмени збираються для того, щоб провести конгрес. Конгрес – це подія. Як багато людей там казало, ой, що ви, є Всесвітній конгрес українців, є ще якийсь там конгрес українців. Ні. Конгрес – це подія, яка відбувається декілька годин, декілька днів. Під час цієї події люди, використовуючи те, що прописано в Конституції України, методом прямого народовладдя приймають якісь рішення, які можуть мати наслідки на розвиток країни. Робота конгресмена – це під час конгресу сприяти його роботі, сприяти прийняттю рішень на цьому конгресі своєю участю, своїм голосом, своєю етичною поведінкою, культурою комунікації і все таке інше. А хто там буде, то вже зовсім не те, що друге питання, а там і будуть різні люди, і це нормально. Чому? Тому що рішення... Дуже часто запитували, а які повноваження ці люди мають? А тому вони і мають повноваження, що це хто завгодно, нікому не забороняється, лише, ви знаєте, за виключенням корупційних якихось та проросійських, проагресорських там нахилу людей, всім іншим абсолютно не забороняється приймати участь. І запрошені усі, нікому персональні запрошення, оці поклонитися пану в ножки не буде. І ми спробували запросити і зробили величезну помилку. Ми запрошували, ви пам'ятаєте, Хмару і Левка Лук'яненка. Один повів себе, як я це називаю, по-російськи. Якісь штампи одразу, якісь ще якісь діла пішли. Другий, Левко Лук'яненка, повів себе дуже цивільно, вічливо відмовився, посилаючись на стан свого здоров'я. Як воно виявилось, потім людина мала всі обґрунтування, щоб так зробити. Побажав там успіху і все таке. Нікого запрошувати не будемо. Ви пам'ятаєте, Дзіндзя прибіг, бо думав, що Саакашвілі буде. Саакашвілі ми не запрошували. Нікого ми не запрошували. Мали запрошення декілька людей, які були свідками злочинів. Семенченко був персонально запрошений як діючий депутат 8-го скликання, який був свідком порушень законодавства України в приміщенні парламенту під час його роботи. Свідки були запрошені. Той же Бубенчик, хто не пам'ятає, був свідком і був запрошений. А очищати нічого не треба. Не треба робити якусь дистильовану воду. Буде вода з мінералами. Вона більш корисна. Все нормально. А людина або продовжить, або відійде. Нормальний процес, абсолютно, нічого страшного в цьому не бачу. Є прохання продовжити її теж, відкривати свідомість українців, це найважливіша справа. Пані Наталя, з вами погоджуюся, я вже другий чи третій раз вибачаюсь за те, що просто в мене не вистачає ні сил, ні часу. Це пан, такий пановий, як Олег Ляшко, можуть ходити і за рахунок інших людей займатися своєю діяльністю. Я своєю діяльністю займаюся за свої власні гроші. І щоб заробити ці гроші, мені дуже часто не вистачає часу, щоб з вами навіть поспілкуватися,
пряму матерію, вже не кажучи про те, що будь-який учбовий матеріал, він потребує багато часу і енергії, і ресурсів для того, щоб його зробити. Майже всі навчальні заклади мають фінансування. Або державне, або це якісь благодійні організації. Я же намагаюся зробити за свій власний кошт. І тому не дуже виходить. Розумієте, колесо не придумаєш. Щоб зробити нормальний, діючий, дуже добре університет, треба якісь дотації, донації, якісь спонсори для цього треба. Грошей просити я ніколи не вмів і не вмію. Тому поки що так. Сподіваюся, що після другого конгресу може щось зміниться в іншу сторону. Подивимося. Пріоритет один. Любов до землі, побудова своєї найкращої України. Пане Сергій, я з вами погоджуюсь, але не занадто часто цей пріоритет стає другим після бажання розборок, або пограти в Шерлока Холмса, або розказати про людину, там, чи він проєкт, чи ще щось. Я думаю, що занадто часто. Юридична служба існує. Окей, бачите, як за мене відповіли. Нестор Махно вмів гуртувати. Ну, я дуже довольний за нього. Є також Цезар Гай Юлій, який теж дуже був талановитим менеджером. Ну, що я можу зробити? Шановний Рустаме, привіт. Два питаннячка. Чи виходите ви на прямий контакт з цим президентом? Чи той ігнорує? Ну, перше питання, да, я... Вибачте, я от намагаюся натиснути, щоб прочитати далі, і воно не відкривається. А, відкрилося. Я не виходжу на прямий контакт, я зробив один чи два звернення або відкритих листи президенту Зеленському. Від нього особисто, якщо вас цікавить, відповіді я не отримав. Один раз я отримав відповідь від команди Зеленського, де вони відповіли, що всіх державних посадовців на будь-яку посаду вони приймають виключно на конкурсній основі. Мені пропонували приймати участь у конкурсі, навіть на посаду міністра внутрішніх справ. Но ви розумієте, який би це був фарс. Бо хто б там не претендував на цю посаду, ви знаєте, хто сьогодні на посаді. І я думаю, що я зробив досить розумне рішення не бути частиною цього фарсу, бо це був би фарс, зрозуміло, я думаю. Чи вважаєте тих тягнібаксів та отаких націоналістів, гриців, ярошманів та білєцьких як спільноту майбутніми сателітами УПА? Не дякую, бо не дить від слова. Шануємося, слава нації. Смерть ворогам, пан дід-лікар. І чи вважаю я тягнібока, гриців, яроша, білєцьких як спільноту майбутніми сателітами УПА? Ви знаєте, люди, яких ви назвали, це всього, ми можемо їх порахувати, да? Це всього Тягнібок, да? Гриців, Ярош, Білецький. Це чотири людини. Да, вони впливові, до них прислухаються, але це всього чотири людини. Чи потрібні вони як сателіти якісь або ще щось? Я не думаю. Я думаю, що якщо ми дамо націоналістичній спільноті шлях, методи, ідеологію, сучасну ідеологію, сучасного українського націоналіста, люди після того, як вони це вивчать, зрозуміють, порівняють з тим, що їм пропонували інші лідери, да, інші якісь організації, я думаю, вони оберуть те, що їм підкаже совість і здоровий глузд. Не треба сателітів. Треба, щоб люди приймали в цьому процесі безпосередню участь. У лавах уна, не в лавах уна, як не те, що симпатик, як людина, яка має ту ж саму мету. Ми пропонуємо дещо інший метод. Ми пропонуємо почати з себе, бо наші недоліки не дають нам перемоги. У нас багаточисельна нація. Так. Багато вмерло, багато загинуло, багато виїхало кудись. Але у нас
багаточисельна нація, ми не Фінляндія. І Фінляндія навіть дала відповідь могутньому Радянському Союзу. У нас набагато кращі шанси. Наша проблема в наших головах насамперед, не на Сході, не на Заході. І навіть не в адміністрації президента або Верховній Ради. Так, це проблеми, але це не наші головні проблеми. Коли націоналісти зрозуміють, усвідомлять, приймуть до серця та душі, що головна проблема – це ми самі, тоді ця справа зрушиться з мертвої точки. Тоді немає значення, яке в тебе прізвище, ти лідер організації, чи ти не лідер організації. Це немає ніякого значення. І шукати симпатію цих конкретно названих вам людей я не буду і ніколи це не робив. Я не намагаюся використовувати популярність якоїсь людини, як це, наприклад, зробила команда Зеленського. Зеленського знає вся країна, це відомий шоумен, да, особливо по фільму «Слуга народу» і все таке, і це сприяло його вибранню президентом. Я такі методи вважаю неетичними. Так, це можна використовувати, але я вважаю це неетично і неправильно. Я то знаю, що я маніпулюю тоді, якщо я це роблю. Українці можуть не помічати, українці можуть вважати це за нормальне. О, ця людина популярна, о, ця людина закликає, о, чому б ні. Да, Олег Вінник там має величезну пул виборців, да, якщо він займеться політикою, наприклад. Я вважаю це різновидом маніпуляції, я не буду цим займатися, бо моя совість знає, що це неправильно. Воно начебто на кордоні етично і неетично. Це неетично. Я повинен людям запропонувати шлях, методи, вказати логікою, а не своїм авторитетом, чи кого я там знаю, чи там Макень зі мною, чи Макень там не без мене, чи мене там знають. Ви пам'ятаєте оці всі двіжняки, які були в 15-му році. Все, що турбувало моїх ворогів і опонентів та всіх інших, чи мене знають в офісі Маккейна. Оце, що ви згадайте. Ви тепер пройшли роки. Ви тепер розумієте, ну як я до цього ставився, як я це бачив. Бо зараз ви це самі бачите, що це інфантільність, я не знаю, якого розряду. Не важливо, яке в тебе прізвище, хто тебе знає, яка в тебе популярність. Саме головне, що ти пропонуєш? І українські націоналісти, які вже знають моє ім'я, ну, досить відомо в націоналістичному середовищі, як мінімум, вони повинні, і багато з них, до речі, саме так і роблять. Вони не шукають вже, бо в «Свободі» там вважають, що Ташбаєв агент Госдєпа, да, там, чи вважали, підходить до кандидата в президенти від «Свободи», да, і від об'єднаних націоналістичних сил Кошулинського, і питають його про Конгрес, він каже, ну ви ж розумієте, Конгреси ж просто так не збираються. Тобто вони навіть не вірять в те, що люди можуть самі щось зробити. Розумієте? Тому мені на ці прізвища, хто там який лідер, хто там що, у людей є якісь свої заслуги, да, щось вони зробили, багато зробили організаційних якихось моментів. Ну до чого це довело? Який результат? Що «Свобода» війшла в владу, що «Свобода» як партія навіть фінансується державою? Ну, а як це змінило державу саму? Ніяк. Ну, то щось, може, не так робилося? Значить, деякі методи, деяка ідеологія, може, не відповідає отриманню результату, на який сподівається більшість притомних, свідомих українців. Тому націоналісти повинні побачити продукт, побачити цей шлях, побачити цей метод, побачити цю не тільки ідеологію, яка є політичною програмою, але і засіб мислення, пріоритети, цінності, цю шкалу цінностей, якщо, я впевнений в цьому, багато націоналістів насамперед нижньої і середньої ланки будь-якої націоналістичної організації, якщо вони це сприймуть, якщо вони з цим погодяться, приймуть це на озброєння, ніяких проблем нема. І тому Українська національна армія є надпартійною організацією. Слухайте,
Щоб хтось там не думав, бо пам'ятаєте, коли я критикував Тягнібока і Ільєнка, пам'ятаєте, як там свободовці деякі прибігли, ну, фанатично налаштовані, почали мене там принижувати і все. Це не означає, що в мене нема свободовців, з якими я абсолютно по-дружньому, як побратими, спілкуюсь, обговорюємо якісь моменти, розмовляємо на стратегічні питання, обов'язково. Бо це свободовці, у котрих Україна понад усе, а не розборки, а не те, що на Тягнібока хтось там батона покрошив, чи, Боже, не дай Боже, ж там заляпують імідж там чи образ, розумієте? І я цього не хочу, щоб було в русі політичному, який асоціюється з моїм ім'ям. Я проти того, я повторюю це і закликаю, будь ласка, не біжіть і не ображайте, не обзивайте моїх і своїх опонентів. Бо цим ви не демонструєте, що ви вище за них, хоча б в моральних, етичних питаннях. Ви себе спускаєте до їхнього рівню, як це казав чи Марк Твен, чи хто, я вже, на жаль, не пам'ятаю. Коли ви спускаєтесь до рівню цих людей, вони на тому рівні краще за вас. І вони вас заб'ють, як мамонтів, на своєму рівні обзивань, там, поливання лайном. Використовуйте здоровий глузд, не обзивайте людей. Ніколи не робіть висновки. Коли в мене вийшов цей конфлікт з Андрієм Щехі, який допомагав проведенню першого національного конгресу, прийшли люди-легіонери, які почали взагалі казати, да хто ти такий, де звідки ти з'явився? І наобзивали, наговорили. А потім та ж людина вже, коли розібралася, ой, так ти конгресмен номер 28, то ти те. То чого ви його перед цим обзивали, якщо ви не знаєте, хто це такий? Може, треба зробити те, чому я завжди вчив і казав, вивчіть, будь ласка, спочатку, з чим ви маєте справу. І оці, розумієте, це просто приклад. Оці от маленькі моменти, оці всі методи, якщо ми з цим наведемо порядок, не має значення, чи ти свободовець, чи ти там ташбаєвець, чи ти там з правого сектору, чи звідки ти. Якщо ми з цим наведемо порядок, якщо ми себе переламаємо і переробимо на металевий зразок наших дідів, бабусі, які в лісах молотили цю червону заразу, тоді все зміниться. Тоді все зміниться. І СБУ більш не буде таким борзим, якщо йде справа про націоналіста. Вони будуть знати, що за будь-яким націоналістом стоять його побратими та посестри, яких вашими вкидами фейковими між собою не розлаєте і не розділити. А вони будуть як одна сталева частина, триматися одне одного. І МВС заспокоїться дуже швидко, і реформи якісь можна буде робити, і зміни в країні, і популярність серед народу під ним німеться, а не та жахлива дискредитація, жахлива, я по-іншому це назвати не можу, жахлива дискредитація ідеї націоналізму серед українського населення. Я вже мовчу там якоїсь Росії чи ще щось. Серед власних людей дискредитували до абсолютно рівня майже дна. Це помилки або недостатня рівень освіти чи свідомості багатьох націоналістів, які займали керівні і продовжують займати керівні позиції в націоналістичному русі України. Якщо це не усвідомити, не прийняти цей діагноз і не почати себе лікувати, нічого не буде. Ті помахають прапорцями, ці походять з смолоскипами, і це все буде імітація, і це нічого не буде. Коли всі зрозуміють, що треба мати кодекс честі, його треба виконувати, нікого, не зважаючи, подобається тобі людина, не подобається, щось ти там про нього чув, що там Юрій Заболотній на тому фронті, не там з'явився, не з тим з'явився. Це не має значення. Якщо Юрія Заболотнього заарештували, він є твоїм побратимом, ти повинен зробити все, щоб йому допомогти, його захистити, його звідти витягнути. Якщо він сам від цього відмовиться, це вже інша справа. Но ти, користуючись кодексом честі та статутом, повинен це зробити. Це є сила організації. Коли ж ти починаєш, та це він сам собі там, та оце все, і вмив руки, і відійшов в сторону, це починається тріумф НКВС, це починається тріумф рабовласників.
От і все. Човен вже на мазі? Ні, човен не на мазі, бо треба ну, фінансові серйозні якби, в цей човен інвестиції. Човен ми взяли дуже дешево, ну, тут просто так дешево ж нічого не береться. Треба серйозний ремонт деяким узлам і механізмам. Не часу, не грошей поки що немає, поки що це все чекає весни. Будь ласка, сформулюйте національну ідею України від руху, щоб використовувати її в публікаціях від УНА. Таке питання дещо складне, мені здається. Національна ідея України повинна бути в тому, що для початку українське населення повинно зрозуміти важливість націоналізму. Нещодавно демократи почали Трампа якби глузувати, тролити, я не знаю, критикувати за те, що на одному з раллі, тобто зустрічі з населенням, яке він проводив, не пам'ятаю, в якому штаті, чи то Міссісіпі, чи то Охайо то було, я вже не пам'ятаю, він назвав себе націоналістом. І він сказав, я є американським націоналістом. Тому що ми клянемося вірності нації. Тож нічого нема поганого, бо слово націоналіст навіть в американському середовищі завдяки оцій роботі демократів і лібералів становиться вже синонімом слова расист, антифемініст, якийсь ще там, ви розумієте? І Трамп сказав, і правильно сказав, так, я є націоналістом, і будь-який американець повинен бути націоналістом. Проблема в Україні зараз, якщо ми виходимо за межі того, що обговорювалося перед цим, тобто ми були в межах націоналістичного руху, в межах людей, які вважають себе націоналістами. Якщо ми вийдемо за ці межі, ми побачимо, що це невеличкий прошарок населення. І більшість населення, абсолютно більшість населення, поводить себе пасивно досить, поводить себе як худоба в деяких моментах, бо ці люди не розуміють важливості націоналізму в Україні. Вони думають, у багатьох них ще радянська система, плюс засоби масової інформації, з Росії там іде дуже сильна підпитка. В них все це асоціюється. Ви читаєте журналістів, ви читаєте не просто там псевдожурналістів, а навіть справжніх журналістів, освічених людей, і вони називають, вони використовують слово праворадикали. Ось що, чим в них це асоціюється. У тих, хто взагалі там під російським впливом, це все бандити, це все бандерівці, які хочуть всіх там жінок, дітей різати. Оце в них так їх виховали, і вони це вірять. Більш модеральне такої, якби прошарку населення, який має більш модерет, тобто більш такий нейтральний погляд, вони все одно не захоплюються ідеями націоналізму. По-перше, вони бачать обов'язкове насильство. Обов'язкове насильство. Якісь повинні таги такі ходити, такі бандити, хулігани в балаклавах ідуть, когось там щемлять. У людей відразу до цього. Це все скомпроментовано. Це все треба відроджувати і розуміти. І пояснювати людям. Щоб люди, знаючи свою історію, знаючи документи, які, до речі, один з документів, я зараз не можу його знову знайти, бо це було на другому комп'ютері, я знайшов у людини в Росії, яка проживає в Росії, в нього чи Казахстан, чи Росія, ну щось таке російськомовне було, і в нього якісь документи КДБ розсекречені, і він їх там відсканував, і він така бібліотечка в нього якби онлайн. Да? І я в цій бібліотечці знайшов інструкції підрозділів Української повстанської армії по допиту воєннополонених, по допиту червоноармійців, НКВСників. Як відрізняється це від методи, яку мало НКВС, або МГБ, або КДБ? Наскільки там людині надавався шанс не доводити все до якогось фізичного впливу на цю людину. Наскільки там пояснювалась позиція? Спочатку людині, будь-який заарештовані, пояснювалась взагалі загальна позиція ОУН та УПА. Бо дуже часто людина включала цей режим героя, що під тортурами нічого не скаже, бо він навіть не розумів, з ким він мав справу. Бо йому обробили мізки, що це бандити, що це ну, головні елементи якісь, недобитки там фашизму і все таке інше. Розумієте? Коли це
людина нейтральної точки зору з цим ознайомиться, в неї вистачить розуму порівняти це з методами КДБ. І симпатії цієї людини однозначно стануть на сторону українських націоналістів, які до свого героїзму давали ще те, що їх жодна нація могутня, яка є ліберальною там несуном свободи, не підтримувала, як голландський спротив, як французький спротив, да, під час Другої світової війни. Це була унікальна армія, яка все робила без будь-якої підтримки ззовні. Така була воля, сильніша воля людей. І коли людина, пояснюю ще раз, типовий мешканець України, який любить прапор, да, не хоче бути під Росією, але все одно не розуміє, що таке було ОУН, УПА, коли він це побачить, цим ознайомиться, я не маю ніяких сумнівів, що будь-яка нормальна, адекватна людина визначиться з тим, до чого йому ближче лежить серце. Розумієте? Багато цих моментів, які просто їх немає. І головна ідея національна повинна бути в тому, щоб люди, які мешкають на території України, з західній області, східній, центр, північ, південь, вони повинні розуміти, що націоналізм this is the only way. Це тільки шлях для того, щоб нарешті зробити собі і своїм дітям та онукам велику послугу і те, за що вмирали люди сторіччями, довести нарешті до успішного логічного завершення. А не просто ми боремося і ми вмираємо, а дітям і онукам залишається те ж саме. Розумієте? Я думаю, що національна ідея повинна бути саме в цьому. Люди повинні зрозуміти, що таке націоналізм. Люди повинні стати прихильниками націоналізму. Не як якоїсь радикальної, насильської, такої там жорстокої якоїсь діяльності. Ні, вони повинні спочатку зрозуміти, що таке націоналізм. І багато націоналістів українських, на жаль, цього не розуміють, і це підтверджується їхніми діями. Коли ти розмовляєш, от я розмовляв з цим свободовцем, наприклад, багато годин мене було можливості спілкування, що не візьмеш, людина одразу, та прийдемо, якщо що, там швиденько, раз там те все, серйозно. А не вони такими методами захопили країну, поработили країну. Так, колись сила повинна використовуватися. Ви знаєте, як з керівниками і ділу робить, що робить американський уряд. Він їх фізично знищує. Так, на жаль, в сучасному світі без цього поки що не обійтися. Но це не повинно бути відрізнятися від російських методів і російського взагалі ментальності лише прапором, одежею та мовою. Це повинно бути набагато глибше, набагато краще, набагато більш людяніше. Бо вільне суспільство не будується на тиранії, на насильстві. Це неможливо. Люди, багато людей, вільне носіння та володіння зброєю, у них одразу це асоціюється з насильством. Ви знаєте, в Аризоні одне з самих, якщо не самі, ліберальні закони щодо збереження та володіння зброєю. Я можу сказати за все своє життя, мені 49 років. Я ніде не бачив у світі таке мінімальне кількість насильства, як в Аризоні. Ніде. От вам і зброя, от вам і насильство. Розумієте? І поки люди все це не прийде, буде дуже важко. Сформулюйте, будь ласка, ідеологію сучасних українських націоналістів. Да, я це зроблю. Пан Євген Слободянський. Для нових глядачів свідчу, що у легіонерів і прихильників руху ментальність змінюється. Люди і я сам стаємо більш виваженими і реально здоровим глуздом. Навчаємося критично мислити, робити висновки тотожної дійсності. І обманути нас стало дуже важко системою і окремим особам системи. Це дуже, ну, я радію з цього і пишаюсь, що моя діяльність приводить до якихось наслідків. І пояснюю, як я це бачу.
Моя справа може посадити тільки це зерно. Може, я і не доживу до урожаю. Але я впевнений, що врожай буде, будуть наслідки, будуть люди, які зрозуміють, що тільки таким шляхом, саме таким шляхом, і це все буде розвиватися, набирати обертів, і рано чи пізно стане достатньо масивним або масовим для того, щоб змінити в цій країні. Чи бачите ви персону, яку слід розглядати майбутнім лідером нації? Ви трошечки, може, забуваєте, що в мене все ж таки американське мислення, і у нас лідери нації, як правило, вони не є при житті. Людину називають лідером нації після того, як він зробив те, що він зробив, люди побачили наслідки його діяльності, і, як правило, вже він і на пенсії давно, і вже може навіть помер. Тоді кажуть, це був лідер нації. Да? Як з тим же Маккейном, при житті Маккейна дуже сильно критикували, дуже сильно багато негативно про нього чого казали. Дуже, ну, мені було за нього образливо, наприклад. Но коли він помер, навіть демократи схилили голову і сказали, що сенатор Джон Маккейн був совістю Конгресу, а іноді в деякі моменти совістю всієї нації. Він робив як правильно, як етично. Іноді в розріз своєї власної партії, іноді проти всіх. Іноді він був, його називали Меверік, ну, бродяга. Бо він вчиняв так, як йому казали його совість, його цінності моральні та етичні. Незважаючи на якісь політичні тренди чи ще щось. Це була людина, яка особисто мене попросила, щоб я передав українцям його персональні вибачення за темну сторінку історії країни, за те, що Америка не допомагає Україні в тому обсязі, в якому вона повинна була б морально та етично допомагати. Це він мені сказав особисто. І я ці слова пам'ятаю. І так, це людина була совістю. І оце є лідер нації. На жаль, у нас є традиція людей вважати лідером нації після того. Може, не на жаль, може так і правильно. А коли ви робите лідера нації при житті, я думаю, що це важдізм, я думаю, що це культ особистості, я думаю, що це неправильно. Да, є українська така культурна момент, як батько і діти. Да? І батьком називали отамана, батьком називали... Це величезна повага українців, коли вони називають когось батьком. Я знаю це. Це величезніша пошана. От. І це національна особливість. Но в сучасному світі від цього батівства треба, я думаю, трошки відходити. І просто треба розуміти, що ми всі рівні. Інакше ми не будемо свободними людьми. Інакше ми будемо дітьми якогось батька. На, діти, но батько ж керує, правильно? Батько ж казує, що можна робити, а що не можна. Так що я не бачу ніякого лідера нації. І думаю, що це взагалі неправильно. Шановний Рустам, я давно спостерігаю за вашими етерами. Мені подобається ваша позиція у формуванні свідомості нового українця. Якось ви висловили стосовно вашого бажання допомогти Легіонерівна заробляти додаткові кошти для розвитку. Як ви бачите таку можливість заробітку, як отримання дивідендів від діяльності високоприбутової галузі енергетичної в Україні? Пан Борис, ми з вами вже це на цю тему розмовляли. Ви зараз робите це публічне запитання для того, щоб, може, більше людей почуло мою думку. Я не можу націоналістичний рух, націоналістично-визвольний рух поєднувати, як би там не було, з будь-якою бізнес-діяльністю. Не можу. Особливо в такому середовищі нестабільному, морально-етичному, як українське. У людей нема сили. У людей нема сили протистояти спокусі. Якщо буде політика і бізнес робитися разом, буде спокуса. Буде корупція, будуть моменти продажу совісті. Цього допустити не можна. Це все одно, що біля наркомана, який нещодавно, нарешті,
великими стараннями за 3 роки там реабілітації позбавився шкідливої звички, почати носити якісь шприци, пакетики і все таке інше. Прямо біля його очей, біля його носу. Я думаю, що це неправильно. Я розумію, що фінансування у нас немає як такого, лише якісь членські внески на діяльність окремих підрозділів. Не знаю, що навіть сказати з цього приводу. Поки ми не продемонструємо те, що я казав у відносно націоналістів, поки ми не продемонструємо шлях, який люди повірять, люди повірять, коли вони відчують на собі ці зміни. Ви знаєте, багато людей з моменту першого національного конгресу, завдяки так моїй діяльності, моїм лекціям, там якимсь моїм наставам, вони почали відчувати в собі зміни, і вони їм подобаються ці зміни. Це зміни на краще. Люди стають кращими людьми. Розумієте, коли кожен українець стане краще, вся країна стане краще. Це дуже проста логіка. От. І коли люди почнуть на собі відчувати ці зміни, ні, не у вигляді тарифів, які вам дадуть радянські, дешеві, да, що там нічого платити не треба. От. Не у вигляді якихось отаких хліба та зрелищ, да, дешевого відкупу від того, що вас грабують. А у вигляді, коли людина сама собі всередині відчує ці зміни, я думаю, тоді і фінансування з'явиться, і все інше з'явиться, тому що люди зрозуміють, що це треба підтримувати. Люди зрозуміють, що це треба цьому дати зелене світло. Це треба застосовувати. Почнеться більша популярність, масовість, і там з'являться обов'язково якісь гроші. І гроші не є ціль якоїсь. Да? Я взагалі себе від грошей відгороджаю, я не люблю займатися з грошами. І гроші для мене, я вважаю, для всіх, любого націоналіста, повинні бути інструментом досягнення якоїсь мети, а не цілею або самоціллю. Є люди, які природжені бізнесмени, є люди, які люблять сидіти, рахувати, перераховувати і бачити прибутки. Я це не люблю особисто, в мене нічого такого, навичків таких немає. І це теж треба, якби, але я не бачу, як політичний рух може почати приймати участь в якихось комерційних або бізнес проєктах під егідою тому, що руху потрібні гроші, да, треба ж фінансування десь брати, от давайте на самофінансування отакого чину станемо. Ні. Я думаю, кожен легіонер, чи учасник, чи прихильник повинен займатися своїми власними справами, в які ми не втручаємося абсолютно. І, звісно, ми маємо на увазі, що це не повинен бути якийсь бізнес з агресором або якісь корупційні оборудки. Якщо у вас є можливість заробляти гроші чесним засобом, і частину цих грошей ви вважаєте за потрібне жертвувати, віддавати на діяльність організації, це ваша власна справа, і ми не маємо абсолютно ніякого думки з цього приводу, щоб зацінювати, осуджувати, заохочувати чи ще щось робити. Звісно, що гроші на деякі моменти потрібні. В діяльності закордонних частин невеличка допомога йде від закордонної діаспори. Діяльність не така активна, що повинен був якийсь дуже великий бюджет, його фактично, ну він копійчаний, скажімо так. Діяльність УНА, тобто на території континентальної України, теж багато грошей дуже не потребує, і поки що легіонери справляються своїми власними коштами, коштами членських внесків, які вносять підрозділи, особистий склад легіонів. Поки що так. У нас нема такої діяльності, яка потребує дуже багато грошей. Проведення конгресу, так, це буде... Ми будемо збирати гроші на це. У нас є щось, скажімо так, в запасі від інших зборів, да, і подій. Щось ми ще дозберемо. І знову повторюю, наприклад, бюджет першого конгресу, я точно не пам'ятаю, який він був, але щось там порядка 6 тисяч доларів для проведення, приміщення, допомоги там фінансової деяким людям, плюс багато представників діаспори з власної кишені адресно допомагали людям за власну ініціативу, яке і ці гроші ніхто не обліковував, ніхто не контролював, ніхто це якби статистику таку не вів. Тому я думаю, що загальний бюджет може сягати 8 тисяч доларів, щоб провести таку якби серйозну подію. Це
копійчаний бюджет. Якщо ви порівняєте це, і я ж повторю, конгресменів зареєстрованих було, здається, 132, тобто достатньо, чи 136, я вже не пам'ятаю. Тобто це копійчане, це shoestring budget, як кажуть американці, тобто бюджет на шнурки від ботинок, да, там черевиків. No. А заходити в якісь комерційні проекти, щоб у нас була заможня політична організація, не думаю, що це правильно. Самі робіть, знаходьте учасників, щось засновуйте і вважайте потім, як то кажуть, коли розкрутитись, допомагати, будь ласка. Но ніякі там партійні гроші чи гроші організації інвестуватися в комерційні проекти з метою, щоб вони принесли більше ще грошей, не будуть. Це неправильно. Це не етично. Київ відмовився від допомоги, мене особисто заблокував. Ну, теж історія. Проводи українського націоналізму з 2000-х почали паразитувати на ідеї. Це призвело до зради людей на Майдані, співпраці з злочинними угрупуваннями, МВС, СБУ, кланами, партіями, олігархами. Ну, це ви просто, якби, знаєте, ви, пан Євген, озвучуєте те, що і так, ну, в абсолютній більшості, так зрозуміло. Покращення життя українців і знищення ГБшної зарази, чи не головні завдання націоналістів. А я не думаю, що націоналісти повинні займатися покращенням життя українців. Я впевнений в тому, що українці самі здатні займатися покращенням свого життя. Націоналісти повинні так знищити ГБшну заразу, знищити, оголосити хрестовий поход і знищити будь-яке ехо більшовицької зарази на території України, в будь-якому вигляді, у вигляді методів державного менеджменту, якісь там довідки, ці прописки, якими людей утримували, щоб вони не могли подорожувати вільно по країні. Все це повинно бути знищено, вже не кажучи про терористичні методи боротьби з власним населенням, яке застосовує МВС, КДБ та інші силові структури. Так, це треба зробити. Но покращувати життя українців, це ви вже трошки відчувається знаходитись в тому інформаційному середовищі, яке вас привчає, що вам хтось повинен щось дати. Націоналісти не повинні нічого давати або покращувати чиєсь життя. Націоналісти повинні знищити будь-які наслідки нелюдського тоталітарного режиму, який тримав в своїх лещатах Україну багато років, і сприяти створенню нових умов в рамках нових законів України, які призведуть до того, щоб українці самі могли вільно, за вільного вибору, або працювати, або бути ледачем, або в канаві жити, або в пентхаузі жити, щоб українці... І українці зможуть, да. Наприклад, української діаспори, повторюю, одної з самих заможніх за кордоном, українцям дає нормальні умови, і вони потребуються про своє добробут. Не повинні націоналісти покращувати життя, роздаючи безкоштовну землю, наприклад, якусь, або там тарифами, політикою тарифів займатися, чи ще чимось. Ні. Націоналісти повинні створити умови, законні, законодавчі, юридичні умови, для того, щоб українці, решта українців, могли підвищувати свій рівень життя. Після десятиліть поплюження терміну для наскриження сприйняття є сенс його модернізувати. Наприклад, додати нео чи щось якось. Тобто неонаціоналізм маєте на увазі. Ну, ідея якби варта уваги. Треба подумати тим, хто займається якби політтехнологіями, я думаю. Ясно, що ми називаємо якби по-іншому. Ми називаємо це сучасний український націоналізм. Цей термін вже трошки використовується і прижився. Пан Володимир пише, що мені дали дозвіл на пістолет. Дуже довга процедура в штаті Нью-Йорк. Чому дуже довга процедура? Щоб більшість людей не могла цього зробити. Штатом Нью-Йорк керують демократи вже досить давно. Там так звані демократичні цінності, які полягають в тому, що вони дуже схожі на соціалістичні. Тобто держава прийде,
поліція потурбується про вашу безпеку. Як це продемонструвало два дуже хрестоматійних приклади, це коли в штаті Нью-Йорк і в штаті Техас відбулося дуже схоже пограбування салону перукарні. Тобто це барбершоп, тобто це не просто перукарня, да, де жінки ходять, там роблять щось зачіскою, а це де саме чоловікам, виключно чоловікам, роблять зачіски, стригуть волосся. І в Нью-Йорку зайшли двоє в чорному районі, пограбували з пістолетами в руках і все таке, і уникнули будь-яких наслідків покарання, і причому або застрелили, або поранили людину. І поліція не може телепортуватися за 2 секунди і запобігти цьому злочину. В Техасі, що виникло, така ж сама, до речі, дуже схожа ситуація. До речі, теж чорний район. Всі були чорні, хто відвідував цю перукарню, люди, які стригуть, да, ці перукарі. І двоє теж чорних зайшли з метою пограбунку. І це все на відеокамерах видно, і той пограбунок, і той, і ту подію, і ту. І секюріті камери показали, що в Техасі вони, коротше, почали там щось ходити, збирати вже, все погрожують пістолетами, але у власника салону був дозвіл на зброю, і одного з клієнтів, який сидів в кріслі, якого стригли, теж був дозвіл на зброю, і зброя була в них при собі. І вони відкрили вогонь, одного вбили, другого поранили, того знайшли. Коротше, який висновок з Нью-Йорку можна зробити, який висновок з Техасу? В Техасі, кому захочеться таке зробити, вже 10 разів подумає, чим це може закінчитися. А в Нью-Йорку придбай десь нелегальну зброю, привези її, іди грабуй. Головне роби це швидко, поки не приїхала поліція, і все буде нормально. Так що соціалізм, він живе в тих чи інших виглядах, навіть в Америці, на жаль. І, пане Борис, ви мене вводите в сторону, і ви продовжуєте свою тему, на яку я вам дав відповідь вже декілька місяців назад. Я вас прошу не відволікати мене і себе, хто там що вважає комерційною, а що не комерційною діяльністю. Да, я знаю про ваш сонячний кооператив, сонячні батареї. Це є комерційна діяльність, пане Борис. Ми комерційною діяльністю займатися не будемо. Якщо ви намагаєтесь знайти в наших лавах інвесторів, ви шукаєте не в тому місці. Чому частина тих же націоналістів ходить і відстоює Руську церкву і патріархат? Чому? Я не знаю, що це за націоналісти, я не знаю таких випадків. А якщо хтось там щось відстоює, то може він звик ходити в одну і ту ж церкву, чи щось таке, чи він без цієї церкви жити не може. По церкві це дуже важке питання. Дуже багато людей притримуються думки, що повинна бути одна якась там помісна церква в Україні. От все. От таке бажання до цієї централізації, для мене воно парадоксально. Якщо воно виходить від людей, які заявляють про те, що хочуть бути вільними і жити в вільному суспільстві. От я живу в вільному суспільстві в Сполучених Штатах Америки. Да? Я думаю, вільніше суспільство вже дуже важко знайти, де регуляціями і законами, і тарифами, і податками не затиснули так, як в інших країнах. Я думаю, це саме вільне суспільство з мого якби, досвіду, а побував я в більше ніж 30 країнах в своєму житті. І я скажу вам так, тут існує, мабуть, 100 тисяч різних церков. Не як приміщень, а як утворень, церковних утворень, не менше 100 тисяч, я думаю, не менше. У корейців якісь свої, у в'єтнамців якісь свої, християнські. Я тільки про християнські кажу, я не кажу про мечеті, я не кажу про синагоги, я не кажу про буддійські, будь-які храми тут. Я кажу тільки про християнство. 100 тисяч виглядів. Одна з церков, яка дуже популярна тут на Південному Заході, називається Церковь Кавалерії. Вона була заснована на пляжу в Каліфорнії в 60-х роках. На сьогодні вона одна з самих розкручених. Я був в одному там священнику вдома, там такий в палаці він живе, хоча там дуже скупий і кожну копійку рахував, я пам'ятаю. Скільки бажань людей щось створити, свою власну церкву, стільки церков. Тому за 250 років історії Сполучених Штатів Америки, я думаю, не менше 100 назв. Якщо я тільки по Фініксу перевірю, скільки тут там кавалери,
People's Church, Valley Church, ще якась там, їх купа, їх сотні тисяч. І ви ходите в ту, яка вам подобається, як ведеться служба, які цінності людина пропагує і все таке інше. Тобто немає цього значення. Що має значення, якщо ці священники, якщо вони ведуть службу російською мовою, якщо вони мають контакти з російськими будь-якими державними органами, тоді це агенти впливу, тоді це умови для саботажу розвитку країни, для саботажу обороноздатності і безпеки країни. Тоді такі формування, утворення релігійне повинно бути скасовано якимсь чином, я не знаю, як це робиться правильно, я ніколи не чув, щоб тут таке відбувалося, але це треба робити, якщо від цього залежить безпека країни. Для цього треба мати докази, для цього це продемонструвати все треба, зробити публічний якийсь процес і позбавитися раз і назавжди церкви Московського патріархату, якщо є докази корумпованості, є докази впливу, є докази, а вони повинні бути, до того ж СБУ треба звернутися, яке, на жаль, да, хто більше заплатить, за то і мазу тягне. І все це робиться. А чому націоналісти це роблять? Ну, значить, такі вони націоналісти. Сидоров Олександр пише: зміни в собі я відчув, слухаючи твої тери. Мене відкрилась інша сторона. На сході в ЗСУ був інфовакуум. Ну, так, я погоджуюсь. Залізна завіса, яка була під час Радянського Союзу, я її зараз називаю скляною завісою. І вона дуже часто штучно створена самими людьми. Тобто, ви бачите через скло захід, але все ж таки це скляна перегородка. Все ж таки це якась дивна ізоляція, відсутність інформації, розуміння. І споживається все з слів якихось журналістів місцевих, які саме все це подають під кутом власного спотвореного бачення, оце не може ніяк зрозуміти, чому так відбувається. Ну, діями різних якби людей, які дають альтернативу точку зору, альтернативну інформацію, я думаю, поступово це буде вирішено. Пана Кота з Канади я вітаю. Італійські радикали існують виключно на членських внесках, незалежно ні від кого, мають неабияку вагу. Пан Анатолій, добре, що ви поділилися такою інформацією. Я думаю, що це саме правильний засіб, як мінімум, фінансового ведення справ національно-визвольної організації. Пані Світлана, люди не стануть краще командира, це утопія. Наслідки роботи чекістів та бандити з 90-х, котрі зайдуть, панують в Україні, цього треба позбутися через конгреси, через таємну екзек'юту. Пані Світлана, я розумію вашу думку, але я поясню ще раз. Недостатньо піти в бій і знищити своїх ворогів пострілами там з автоматів, да, як в нашій уяві виникає типовий бій, наприклад, між УПА і НКВД-стами десь в Карпатах. Да? От, уявіть собі, бій. Да? І от воїни УПА знищили цей загон НКВС. Стратегічна перемога чи тактична перемога? Тактична перемога. Зараз в цьому місці вони знищили цього ворога. Стратегічної перемоги вони не отримали. Чому? Бо не все населення України їх підтримує. Не все населення України готове віддати своє життя за цю боротьбу. Не все населення України збирає разом свої ресурси для того, щоб скинути цього ворога. І тактична перемога так і не відбулося. Вибачаю, стратегічна. Так, було багато тактичних перемог. Стратегічних не було. І якщо ми будемо користуватися тим, що ай, нічого не зробиш, ай, люди краще не стануть, треба просто йти і мочити, ми то замочимо. Після цього ми станемо мучениками, деякі з нас, да? Когось б'ють, когось закатують. Ми станемо мучениками, про нас будуть пісні співати, свічки ставити, на Фейсбуці писати, герої не вмирають. Але результату не буде. Як результат, потвориться більшовицька
Далі, як морська зірка, в якій відрізаєш одну ногу, виростає нова. Все це замість тих, кого ми розстріляли, повішали, прийшли нові такі ж саме, а населення стоїть далі в стойлі, бо населення взагалі не розуміє, що відбувається, і думає, що треба або щось красти, щоб був успіх в житті, а ну, на крайня кудись за кордон виїхати і там попрацювати як раб. Тоді за ту зарплату і за ці розходи можна тут дешево щось собі побудувати і жити в затишку. Тому поки люди, повторюю, ми повинні цей бій провести в головах людей. Проведенням конгресів, написанням так політичних програм, підтримання цих політичних програм, проводення університетів так званих альтернативних на Ютубі, в мережі, друкованим матеріалом, ми повинні цей бій, щоб його виграти, фактичний бій, коли кулі можуть почати літати, да? Його треба спочатку виграти в головах людей. Тоді перемога забезпечена. І результат, і його отримання. Не просто результат, погралися в державність, да, 2-3 роки, і загубили державу знову. УНР, гетьманство, перший, другий гетьманат, правильно? А отримати результат і утримати цей результат, щоб він залишився дітям та онукам. Так що таємно екзек'юти лише недостатньо. Бутує таке мнення, що наші майбутні екзекьютори то є Саакашвілі і Саакаралідзе. Чи ви так вважаєте? Тож, наші добровольці загратовані. Вважаєте, що нові володарі їх бояться? Я вважаю, що нові володарі, так звані, бояться всього, що не співпадає з їх баченням законності і порядку. А їх бачення законності і порядку поки що радянське. Конгрес плануєте в 20-му році? Так, я планую, що в 20-му році, приблизно в травні, ми проведемо конгрес. Майбутні екзекютори Саакашвілі та Саакаралідзе. Дивіться, шановний дід, лікар, я вас бачу ознаки, які є величезним недоліком росіян. Знаєте, росіяни колись віддали свої свободи для того, щоб був потужна особа, яка визволить їх від там монголо-татари, наприклад. Да? Ви знаєте, про кого я маю на увазі? Іван Грозний, да? Ivan the Terrible. Вони віддали ці свободи, і вони ці свободи, от як тоді віддали, вони ще їх назад не забрали. Ви бачите цей тренд, що їм треба, щоб була крепка рука в Кремлі сиділа, і щоб була стабільність. І нехай, да, корупція, нехай там і рівень не такий ще й те, але зато стабільність. Нам треба стабільність. От, і вони за це віддають свою свободу. За шматок хліба. І якщо українці будуть робити те ж саме, вони нічим від них відрізнятися не будуть. І українці повинні позбавитися від ролі особистості в історії. Так, як вони це бачать. Що от знайдеться така світа людина, яка нас всіх кудись поведе. Ні. Для того, щоб прийти в тому напрямку, треба самому встати, вивчити мапу, вивчити зірки, сонце, в який час, де розташоване, і піти в тому напрямку. І в тому напрямку ви побачите, що ліворуч, праворуч від вас десь хтось іде, хто розібрався. А хто ще сидить і вивчає мапу, бо він ще не прийняв рішення. Вам не треба, щоб з'явився хтось малоскипом і кудись вас повів, бо вас як баранів тоді можна завести. Ось чому ніяк багато українців не можуть цього зрозуміти. Ви самі здатні піти, якщо ви підете в одному і тому ж напрямку, коли люди, не очікуючи ніяких лідерів у вигляді Яроша, Тягнібока чи ще когось, пішли в сторону фронту, бо вони знали, що треба брати в руки зброю, не чекати дозволів, не чекати якихось там цих пашинських, хто там ці кроваві пастори, чи хто вони там, ось цю кодло, Тимошенчика, танки не повинні виїжджати. Вони нікого не чекали. Ці люди, якщо подумати про кращих з найкращих, яких, на жаль, більшість віддала життя там, але захистило країну, вони просто, не очікуючи ніякого поводиря, вони пішли в тому напрямку. Оця якби картина, яку вам нарисував в вашому
намалював вашому уявленні, вона відбулася в 2014 році. Саме так відбулося. Ці люди нікого не чекали. Коли вони вже були там, або там десь під'їжджали, вони вже формувалися, вони вже обирали, в якому підрозділі вони будуть захищати країну. Но вони йшли в тому напрямку, не чекаючи ніякого поводиря. І у вас, пан дід, да, я бачу, що постійно ви робите ставку на якусь особистість, яка повинна бути там поводирем, екзекюшнер, ще кимось. Я думаю, що це треба від цього відходити. Вам не треба Саакашвілі і Саакашвілідзе. Так, у Саакашвілі є серйозна досить така особистість і моральні етичні цінності. Саакашвілідзе теж ну, не слабка в цьому сенсі людина. Можуть вони багато чому українське суспільство людей навчити на власному прикладі. Ну, українці повинні здатні самі це робити. Вам не треба якийсь, повторюю, Саакашвілі, там Ташбаєв, Саакашвілідзе, Ярош, там Тягнівок, вам це не треба. Ви можете це робити самі. Люди просто, якісь люди мають вплив, який вони можуть на вас зробити у вигляді, як там відкриває очі людина, да, там розказує такі речі, які ми всі душі носили, але ніхто не казав голос. Отаке може, такий вплив людина може робити. Да? Спартак був у рабів римських, да? У римлян був Цезар, от і хто було. Но вам не треба це. Цезар, уявіть Цезаря без легіонів, які обожнювали його і любили, і розділяли його погляд на то, яким повинна бути римська держава. Він би нічого не зробив би. Змінюємося ми, змінюється світ навколо нас. Добре, друзі, я буду закінчувати. Це досить такий тривалий етер. Мені треба займатися іншими справами. Я вам дякую. Я вам дякую за увагу. Моя думка на рахунок відведення військ одностороння. Я не знаю, чи воно одностороннє, чи воно ні, бо в мене немає ніякої інформації з цієї сторони. Ну, я її не отримував і не робив ніяких дій в цьому напрямку, бо в мене просто на це немає часу. По-перше, перед тим, як робити висновки або будь-що оцінювати, треба мати повну інформацію. Люди, які кажуть, що тільки односторонні відводиться, я не впевнений, що вони мають абсолютно повну інформацію. Я знаю, що на лідерів цих сепаратистів також йде да, тиск з сторони їх російських ляльководів з приводу того, щоб там все вже притихло. Тому що санкції ніхто не відміняв, Росія продовжує, має наслідки своєї агресивної зовнішньої політики. Так що оці зойки, я на них не ведусь, тому що я людина логічного мислення. Коли, ну, прикладом може бути те, що та людина свободи, про яку я вам згадував, я з ним спілкувався, перше, що він зробив, коли сталася та подія на мосту, пам'ятаєте, нещодавно була подія на мосту, коли людина там, начебто з автоматом Калашнікова, захопила міст. І це були його слова. Він сказав, слухай, та ветеран захопив міст, протестує проти зради, проти здачі Путіну. Ось слова людини, да? Це свободовець, який мене, якби зі мною познайомився відносно нещодавно, і я так розумію, моїх там лекцій дуже не дуже слухав, чи щось там слухав, щось там не слухав. От. І я йому кажу, а звідки ти це знаєш? Бо я, як людина, яка щось розбирається якби, в військових операціях, я не розумію, як мост може захопити одна людина. Бо у моста два кінця. Розумієте? Щоб його захопити, ну, математично, як мінімум, треба дві людини. Одна людина не може захопити мост. Вона може там якось рух там припинити чи щось там тормознути, але захопити мост вона не може. От. І він почав щось доказувати, він почав щось розказувати. І я йому просто продемонстрував, друже, в тебе недостатньо інформації. Він каже, я взяв це з Фейсбука, там якась людина, яку я знаю, чи він там воював, чи що він там робив, він це написав, в мене немає ніякого там приводу йому не довіряти. Я кажу, ну це не є фактичною інформацією, це є думкою людини, яка написала, як потім з'ясувалось, ніяких там вимог про якісь війська, про якусь раду взагалі не було. Це взагалі було якесь щось зовсім інше. Да? Людина взагалі якась психічно схожа, що не дуже стабільна, і чи увагу так хотів до себе привернути, чи щось там з якоюсь коханням не стало як треба, чи ще щось. Ну все те, що перше,
оці фарби, в які це все вифарбували, воно вияснилось фейком. Тому я дуже прошу, коли ви починаєте казати про здачу територій, там одностороннє відведення, все таке, цим займається досить серйозна міжнародна організація насамперед. Це не просто воля Зеленського. Це міри, які запропонував той же Євросоюз для того, щоб зробити деескалацію конфлікту. Я займаю, взагалі, ви знаєте, яке радикальне рішення, я вважаю правильним саме військовими методами позбутися цієї проблеми в Україні. І насамперед, я вважаю, це повинно бути хорватський сценарій, коли треба робити вигляд, що ми з цим якби примирилися, а в цей час штампувати танки, штампувати зброю, штампувати все, готувати підрозділи і у вигляді потужної блискавичної операції за добу навести там порядок і повернути кордон, де він був. Крапка. Це моє бачення. Те, що відбувається зараз там, ми не знаємо всієї інформації. І коли ми починаємо витрачати час на те, що ми одне одному тягаємо чуби на фундації того, що ми прочитали на Фейсбуці, то ми виглядаємо інфантільними дурниками в цей момент. Тому як там відводяться війська, я не знаю. У мене нема такої інформації чіткої, навіть з двох сторін, бо є люди, які так надають розвіддані з окупованих територій. Я не можу робити якісь висновки і спілкуватися, коли ми це обговорюємо, з сентенціями, які вже звучать як фактаж. Ви мені задали питання так, як задають багато українських журналістів, які, до речі, нічого загального з журналістською етикою не мають. Ви задали запитання, як констатували факт. Як ви відноситеся до того, що відбувається розведення військ одностороннє? А звідки ви знаєте, що воно одностороннє? У вас є фактаж із цієї сторони? Чи ви просто прочитали там якусь Марусю Звіробій, чи ще когось, там, хто там, я не знаю, за Порошенком по сьогодні плаче, чи ще щось? Бо ці люди будуть використовувати будь-що, будь-як, аби було не так. Я вам приклад привожу. Зеленський був на Харківському заводі, при котрому в Радянський Союз, в часи Радянського Союзу виготовляли дуже багато танків. І Зеленський, ви знаєте, по всім новинам, що він висловив своє здивування і незадоволення тим, що цей завод, харківський конкретний, виготовив лише один танк з часу початку цієї війни. Що роблять ці люди, яким, не знаю, чомусь Порошенко для них патріот України, а Зеленський – це зрадник? Ці люди пишуть наступне. Зеленський щось там репетує з приводу того, що Україна зробила всього один танк за час війни. Тобто вони кидають цей фейк, пугало. Це все в лекціях, я все це пояснював людям. Вже давно пора це знати. Вони беруть, спотворюють інформацію, яка є правдивою, перебільшують її, гіпербола, пугало таке соломяне, намалювали, і починають це пугало тепер кидати томагавки, ножі, розказувати, який він дурний цей Зеленський, як же країна, яка стільки поставила танків туди, стільки туди, а переобладнання займає стільки часу, як вона могла один танк випустити, тобто дивіться, він дурний, він ідіот, він нічого не розуміє, це клоун, який намагається керувати країною, все таке, розумієте? Типовий, і це на повному серйозі люди під своїм ім'ям, навіть не під якими там ховаються там за кошечками, собачками і якимось фейковим ім'ям, під своїм ім'ям люди, які там вважають себе волонтерами чи якимись там активістами, це публікують. Розумієте? Так що казати, що там зараз відбувається, в мене нема такої інформації, тому я і не обговорюю, щоб хоча б не виставляти себе дурнім або інфантільним якимось. А багато людей вважає, що ви маєте право це обговорювати, бо вам так подобається, ви взагалі звикли розмовляти про те, про що ви не маєте жодної гадки, фактичної гадки. Да, ви щось почули, щось побачили, і оце обговорюється. Це, на жаль, дуже некорисна діяльність, яка забирає у вас енергію, час. Мене забирає зараз додатковий час, я вже етер збираюся закінчувати, правильно? І результат абсолютний нуль від цього. Абсолютний нуль. Треба навчитися стриманості, треба навчитися
робити висновки, вже не кажучи про заяви, особливо у соціальних мережах, після того, як у вас є вся інформація. Якщо у вас немає всієї інформації, треба тоді казати зовсім іншими словами. Є підозра, схоже, но фактично нема, якби, ну, фактично інформація не перевірена. Отак от, коли ви почнете казати, це зовсім по-іншому ви відноситеся тоді до фактів, до інформації, до правди. Звикли від оправду витирати ноги. Вас цьому навчили, щоб вас було легше тримати в стовлі, на жаль. І оці звички, от зараз прямо все це все видно. Що там відбувається, я не знаю. Коли в мене буде повна інформація, що там відбувається, як воно відбувається, і, до речі, це золоте, чи як називається, вже забув, там, ну, відводили війська, і так звана зрада відбувалася в 16-му році. В 16-му році, восени, якщо я не помиляюсь, також за участю міжнародних організацій. Хто був президентом? Хто був прем'єр-міністром? Хто був там Міноборони? При них це все, процес теж там відбувався, всі діла. Ви, пам'ять треба мати трошки довше, ніж 3 дні. Українців недолік, давайте я їх повторю тоді, да, щоб якесь резюме зробити під кінець етера. Недоліки – це жити не можна дня без розборок, бо треба ж доказати, що ти розумніше і краще, як же без цього жити. Да? Якщо нема драми, ми штучно її створимо в своїх лавах, якщо нема зовнішніх ворогів. Це перше. Друге – керуватися чутками і плітками, а не фактажем. Немає у людей розуміння, що це є фактична інформація, це, що сталося перед вашими очами, ви чули цю розмову, да, ви там, і те, що вам через треті руки, через 20 руки хтось там 10 разів вже перефарбував, пережував і своєю слиною вам дав, а ви жуєте. Це друге. І третє вже забув, хотів сказати, і забув. От. Розумієте? І обговорення, да, обговорення цього всього пустого порожнє і саботування власних якихось корисних справ. Та й все. Хорватський варіант Сівоху в РНБО. Шановні, ми зараз не обговоримо, хто там в РНБО і хто там що. Там нема кому це робити, це і так все зрозуміло. Добре, друзі, все, я вам дякую, я вас відпускаю, щоб ви займалися своїми справами. Пан Борис Трембовецький, я вас прекрасно зрозумів, а ви продовжуєте вдавати з себе дурника, робити з мене дурника і просто продовжуєте тягнути свою лінію. Будь ласка, цього не робіть. Я вас дуже добре зрозумів, і я вам дав чітку і вже неодноразову відповідь. Не включайте режим маленької дитинки, начебто вам щось не зрозуміло, чи мені щось не зрозуміло. Всім все дуже добре зрозуміло. Я ще раз повторюю, це для нас, ми вважаємо це неетичним. Крапка. Ви вважаєте це нормальним? Ну, значить, у вас такий погляд на це. Все, дякую вам за увагу, друзі, і до наступних етерів.